Доброго вечора, з вами Лимон, і це КС2, щотижневий збір винагороди. Я вже в КС був давненько. Були справи по диплому, тому приємного перегляду. Будемо споминати, як взагалі гамуються в ігри. Опа, а що тут за карти? Якась басальт, Едін, трейн хоч би. Все припоминаю, на минулому стрімі щось було таке. Нехай беремо мапи, коня. Тут тоді виходить, що всі. Погнали. Вже без розминки. Одразу винем. Let's roll. Дастик. What on? Хайтім. Я, мабуть, набив одразу. Go, go, go. Там, блядь, вся патіна. Та, мабуть, зараз таке буде. Ще їбуться. Оранжево не чую. Ого, хед видав. Випадковий. Это ща будет, а? Чекать. Come on, jump, jump. Ей, лонг, флеш, бокс. І цей. Сука, я ж говорю, блядь, пидорас. Шорт. Лонг. Заебись. Не прочекав шорт, от мене і винесли. Move it. Шорт. Ту шорт. І цей. А після.
Я пацан на реакцію. Gear up. We're going in. Шорт. Я пушу, зачем? Шорт есть. Чек, шорт, чек, шорт. Сука! Да твою мать. Блять, ну как так может, а? Push, push, push. Шорт. Grenade out. Ой, шорт. Три шорт. Эй. Двое шорт! Красавцы! Блядь, трипл нахуй. Let's go. Smoke. Deploying flashbang. Скаут мид. Бейби шорт. Grenade out. Лонг бомб. Тупит. Incendiary out. Шорт. Сямба нахуй. Кто, блять, лонг крея нахуй? Throwing fire. Purple, what the fuck? Ах, ебать, красиво. Лонг ласт. Давай, ебашь. Лоу. Скаут, походу. Что за нахуй? Делаешь. Ебать ты даун. Сука, я забыл, как минируют нахуй. Бля, пацаны, не обессудьте, ёп. Да, нормально, нормально, похуй. Сейчас разъебем их. Let's give it to the boys. Хава пермит. Или скаут. Throwing smoke. Шорта чек. Мид есть двое. Ща. Мид есть. Трипл нахуй. Лонга. Лонг тур.
Last pit. Ну и ладно, так бы клад был бы. И хуй с ним. И так заебись раунд вышел. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Smoke. Совсем бы нахуй. Б? Непонятный, на нет. Це флешки на Б. Смог Б. А еще на мид уже будут спускаться. М? Incendiary out. Counter-terrorist win. Oh, it's a piece of cake, so it is. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Throwing smoke. Laying down smoke. Мид двери. Оранжевый вали. Grenade out. Сука! Incendiary. Кто флеш кинул так? Мидл. VP мидл. Вау, перпл. Right, car. Right. Maybe window. Hide. Window check. Short. Jump short behind. Check long. Short. Middle. Ouch. Low purple. City. Wait. Left and right. Right, last. Check time. Wait. Nice. Hey, PvP. Ну ладно. Можно было, конечно, моего лапу засейвить. Move. Скаут суисайд. Да. Шорт есть. Лонг шорт. Purple шорт. Найс. Яма двое. Пит ту. Лонг пит. Было четко. Чек шорт purple. Short. Зига. One short, one pit.
Да, блядь, на совсем Сука! нахуй. Вон. Throwing flashbang. НТ. Да Let's ладно, мы make тебя this прощаем. rain rain. Як Зараз то я ж буду всіх драти. лавровий салатів не дуже хочеться їсти. Laying down smoke. Що? А я думал, шорт. Блять. Я наглядно, например, то, что нам с угла убегать надо. Та Да и застоявся. Застоявся, согласен. Lock and load. Суицид есть. Я зигу не контролю. Шорт. Проскочил шорт. Шорт. Тёмка. Зига был. Да ёб твою мать, да он же, блядь, даже не по мне не Я попал. зашел, сейчас, минуточку. Мид есть. Тёмка. Блять. Ну и схуяли мене нахуй, а? Пёрпл. Что такое? Бля, пиздец, нервоз, пацаны. Нет уж, блядь, бессмысленно сидеть. Это последний раунд половины. Или ты просто для статистики в общем профиле, я не знаю, не пошел. Come on, let's go.
На Б есть уже. Шорт есть. Молодца. Не обессуй. Тёмка сзади. Давайте пачку. Есть там. Туда его нахуй. Мне вот зачем вы пачку выкидываете, парни? Лево, флеш. Окно. Вообще. У меня не было в пленке, один слева был, один ушел в коридор. Ну вот ты нахуй. Сука, блядь, легли нахуй. Чё на минуем? Дай. Хуй соси нахуй. Би. I'm planted. Что там по оружию? Вот так вот. На меду кто? Откуда убили? Да, вот АВП здесь мид. я сидел. Бля, ну давайте идти пацаны сразу, а. На Б1. Сука. Не вицепив. АВП возле машини. I'm planting the bomb. Сіті АВП. Это был один СОК, судя по всему. Там їх двоє було. Один на Б, другий на Сіті. Походу шорт, той, що на Б був. Отак от. Блядь, ну там тип серьезно сидит, чекает нахуй туда, куда я прыгаю. Зеленый, чекай шорт, шорт полюбе. Блять, ти шо? Тепер Сіті. Блять, чоловік зліва. Не успіє. І? А я.
Скаут мід. От сучара. Міддор. Тёмка. Этот андер. Не убил. Сзади. Добрий вечір. Що? Сука, ну как так, бля, крыс? Та я Ой, твій стрім дивлюся, написав тобі Может вже дать везде. с калаша. Моя телефон на зарядке. Я не вышел умею нас потяжка, подать, ёп. блядь, больше. Та я понял, я тобі... Та Discord я бачу вообще без увідомлень, да? Ну, во время стрима, да. Я понял. Там этот, Бодя Бодя гуляє. хоче з нами пограти. Він ще з Саїдом, походу, гуляв, или отдельно. Да. Ну він казав, щоб ми зайшли. В тебе є його ця Discord група, Хто? наша банда. А походу, да. Наша банда есть, Discord есть, група. есть. Там, короче, зараз можемо зайти в геймінг лобі, там Саня буде, я буду, ти будеш. Наша Ну, да. банда... Ага, я Можем понял. катнуть. Так що, може туди базарить сразу? Да, погнали, він казав, типу, як Кості дозвонишся, скажеш. Тільки, а як туди переключитися? Геймінг ото. Нажимаєш на нашу банду, да, геймінг. Куку, ёпта. О, привіт, Костя. Вечір у хату. Доброго вечора. Ага, какой бот ты взял? Здорово, здорово. Бать громко. Я тебе вітаю. Дякую, Бодя. Боба, це. Ба, тепер чилю в КС-ки, нахуй. Ти бачила вже ще? Погано тебе чутно. Можеш Ні, він уже мікрофон, защитив. мікрофон защитив ближе? вже? Да, на пятерочку. Плюсом даже. Привіт. АВП мид. Отстрілявся, так сказати. Ну да. А я, кстати, на день раніше Куме. защитився. Куме, привіт. Кум, А, здорово. Сіті. що ти там? Гуляю. Завтра додому. Що там, Сіті. жінка? Ну, що ж, да. Кому привіт передавай. Пиздать пельмено. Сейчас наша пати отсосет. Я Єгор, подключусь. що ти там? Кай нічого, я музику включив, пиздую в КС. Дабы... Да, я чую твою музику, як вона хуяри. Та він танцює, в нього диск. Короче, Єгор, я завтра переїжджаю. Їбать, ти так, кожні 5 метрів плани міняються, нахуй, кожні 5 минут. Та ми так рішили, що там, блядь, хулі ждать до п'ятниці, якщо можна завтра переїхати вже. Поняв? Блядь, че я кожного хуйово чую, а ти, блядь, орешь. Потому У мене что он мікрофон бешеный. нормальний. Оп, соси яйця, Є дура. така хуйня. Полетаем. Так що, Єгор, завтра будеш мені допомагати вещи на второй етаж тянуть. Возможно. Заебись. І Єгор такий, я завтра буду картошку садити. Возможно. Та ні, ми з ним 21 числа будемо дивитися бой Усіка. Мені щось подобається якийсь удар Усіка, я пишу Сережу, блядь. Це і Клас. Хороший план. Ти там його сильно не каліч. Моя рука Та больна. чуєш, я вже і передумав бути. Я вже передумав бути його сусідом. Так це ти, виходить, на третьому? Такими поверсі? заявками. Він на першому живе. Хе, на якому третьому? У нас всього двохетажка. О, да, значить ти на другому, а він на першому? Ага. Ні, Сережу на кришу, блядь, виселили, нахуй, на. До Корсуна. Цей хуйлапан буде бігати до мене, блядь, жарені пельмені їсти. Да, Єгор? А ти будеш когось в гості там приглашати? Дівочок? Мид. Окей, блядь. Блять, О, малолеток. не захуярил. Да. Приглашай, Ні, Єгор, ніхуя, блядь. я приглашай. Кажу, я приглашаю. Я буду до тебе приглашати малолеток. Не надо. Ти пригласиш, а посадять мене, блядь, нахуй воно надо.
Та ніхто, вони... Все буде обоюдненько. Ми їх в підвал бачив, який здоровий. Протестую. Особенно моя сторона погреба, да? Ну да. Блять, це що за хуйня? Буде держати. Такі кажуть, так, ти, блядь, я тебе випущу, і ти підеш штурмувати посадки, да? Трипл нахуй. Ну да. Молодець. Командири сказали, Блять, в пятку що квад нахуй, пацаны. ви типу підписали отпуск. Нема даунов просто. Есть еще один хайлайт, блин, для ТикТока. Як не надо робити. Як надо. Пацани, она. Костя, чуєш? Ау. Сейчас доіграєш, поки вони в новій катки сейчас іграють. В Ми этом, в можемо напы. сходити напарника розганяти. Да, я тут уже разогнал. Кстати, первая катка. Какое сейчас ебать дауны нахуй. Серьезно, блядь. Ні, ну Да, просто там їх просто. ждать довгенько прийдеться. А понятно. Жарно його із дауна кикнем нахуй і здохнув. Блядь. Ну нічого, Єгор. На лестнице. Єгор, я ось лаваша куплю. Здесь, по-моему. Заїбашу шаурму. Угощу тебе, попробуєш, як воно, що воно. Я можу той гриль нахуй принести. Так, пацаны, тихо. У мене ж є. А в тебе є гриль? Ну, ото така пластмасова хуйня, яка Что же вы гріється. такие я шумные, хуя. ебаный в рот? Я тобі зараз скину кружочок. Пішов на Ой, кухню гріль ой. купати. Свиноті точно кидав кружочок цей. Надо було Я щось надіюся, це не правильно. плойка женська для волос, ні? Та ні, таким я сосиски, блядь. Сосиски він такими робить. Блять, перед носом не заметил. Новий год? Я доиграл. Костік, Новий год не замітив. Не, блядь, долбоёба одного. Воно. І мене що скинув, ти з їбалом, Єгор? Та я опухший був тоді, піздець, а то ж чихав нахуй піздець цілий день. Ярик, дай проголос. Проебах. Пиздець. А, ну якщо в тебе ще й така хуйня є, то вообще буде імба. Як тебе замутити? Надо буде собі ручну гриль. Газовий балон купляєш і нормально. Їбаль, бос нахуй. Ой, бля. Накрили нашого Михалича. Надо було оверпас виключити. Да хер с ним. А музику не чутно, надіюсь? Хорім нас роз'їбуть. А музику чутно капець як. Ваймаємо. Єбать, у мене пінг. Бля, Сережа надо Єбать. явно... Надо уменшить Сережу, да, це він. Та вообще пиздец. Бо я вас не чую ніхуя. Ого, я бачу, у него пинта вообще пиздец. Не, ну я орать не буду. Кстати, заметил, что на оверпасе цю огородку уменьшили. То есть убрали стеночку. І вообще украли. Угу. Я теж тільки що це підбіг, дивлюсь, що за хуйня. Походу тебе викинуло, не? It's us or them. Или ти Не. в ігрі? Просто мені показав, що ти виходиш. У мене просто пінг. А, Щось сьогодні з інетом не то. понял. Пиздець, йобана емка. Та має пінг, блядь. Який скільки їбашить. Дивіться, як я вмеру. Вон ноги. Вон б'є. Вода, вода. Есть вода. Двоє. На, Молодец. нахуй. Монстр, походу, вторий. буде. Другий за ящиком. Нема, За нема. У мене його не А показувало. як це за ящиком кажуть? А, то він аж в кутку, блін. Я його взагалі тут не бачу.
Я ж бачу, як він туди зайшов просто. Була. Єбать, я його розпікав так прикольно, він не ожидав. Так я бачу, він в нього вийшов. Бать ти барбос. То я ж думав, поняв, він почне перезаряджатися, я його в'їбу, а він, блін. Він бик в натурі. А він пикнув мене. Пикнув? А пикнув нормально. Чисто недобиток мій. Виігрувати просто. Я в'їбав до Я вікна. рішив. Я рішив. Я решил, текст будет. Сука, наш Чувствую щас. О, де Ахтунг написано. Німці, Ти блядь. не хочеш бустануться? Побачить. Є там хто? Запрыгнув? Есть вода, Да, вода біжить. есть. Калітку сняв. Тепер тут буде. Він за ящиком, сука. Я його поняв і що він не замітив. Він в фенту дивиться мене вроді. Я ейс бахнув. Красава. Дякую. А я міг його бити. Повним Монстр. доброту. А ні. Дивись, щас весело. Включайся в ігру. Що? Включайся в ігру. Іде. Ти мені це скажи, блядь. Красава. Їбав. А Єгора включиться. Єгора флешку. Та я тут з Катюшею переписуюсь, іди нахуй. Яка Тобі Галіла скотуша? Не матюкай. Не. Ай, мене убили. Опять Та вода. нічого. Там Мавік може дати. Мій. Один косаний, один монстр. Блядь, подожди, я не Так можу. викинув. Слева, чекай сразу. Та в мене хуйня висвітилась на весь екран. Синій екран смерті. А, я не можу ніхуя делать, в мене тупо квадрат жовтий вместо прицела пиздує. Синій точніше. Да ти в Чорний. ударі нахуй. Це просто решка з васабі хуярю. Чорно синій. Перезайди. Та ні, то вже попустило. Подавився. Це ж із просто, ти знаєш, Мгм. як воно називається? Типа смена розширення, там висвічується Да-да-да, хуйня. Да-да-да, знаю. Це А мене ж- через міняв. Я виходжу, типа, музику міняю. Водя, то ти класно F1. Нет, конечно. Я в 3 нажав. Та кому ти базариш, нахуй? Я тобі відповідаю, ви проголосували проти. Стіночка там пустив. Ай, второго не успів. Нормально. Блядь, бок запух. Вокс пушать? Ну, Я тобі скажу, блядь, не Костя, бок, що то цей, тунель. тут тимпу інваліди проти нас грають. Я Блять, замітив. я б кинув. Ще я чисто один кіл успів зробити з тобою. Блять. Мощный смог. Особенно полезный. Сережа мощний смок Флешка, кидає. флешка, ну, флешка, флешка. Минус. Окей. А Хорош. флешки Вода. як кидав, він вообще всі Шорт. переігрує. Такі Блядь. флешки мені кидати тільки Коцаний. Це примерно Тихо. зараз Сережина флешка була, ну. Да-да-да. Ну ти нахуй. Як будто без другої катки даже прилетіло. Обходив руки. Угу, не успів. Ну ось це ми молодці. Маха скала, молодець. Маха красава. Сука, давай. Asses and elbows, people. Let's get this done. А, це коротше два русських. Throwing smoke. Вони косплеять на мою. Throwing grenade. Монстр. Throwing flashbang. Throwing flashbang.
у воді топчаться. Та що ж таке, пулі всі мимо. Другий, о, там в ямі, да. Вау. Це попав стрельний, да? Хорош. Я тебе ССГшку скину. Мене Мгм. спину зарізали. Точніше СГшку. Ваня, тільки он убий його в голову, молодець. Бери бомбу, забирай і біжи до своїх. Біжи бомбу забирай. Там нема нікого, Санечка, давай. Gear up. Кабанчик. We aren't going on a windy walk here. Хватай. Біжи. Флешка була. Давай. Єба. Ебать, я охуел. А откуда він? Я вон блядь, чи що Є там? шорт. Саня, справіше. Жду. Саня, не стріляй, коли його нема. Не Будь там, будь пікаю. там, будь я. Не надо. Байтю. Саня, пройшов, Саня. Та не время. Хуйово. Максимально. Дуже далеко пулі, не перезаряджай пістолет. Стріляй. Піздець! А чо воно не пробиває його? Бо ти не попав. Бля. Єбаний. І в нього броня була. І ти не в голову стріляв. А я куди міг туди і стріляв, блядь. У мене ще ж нафіг. Як отключити Стоп. цю залупу на ноуті? Я із того яку сам. Слева бомба. Блядь, мишка эта ёбана, оця. Тачпач називається мишка. Да. Заклей її, або не касайся, або команду пропишеш. А я не можу не касатися її. А що, не можна этот сенсор оцей виключити? Тобто оцю. Ну, на Так, Я ж команду не тоді. знаю як. Тобі треба відкрити консоль і команду прописати, скоріше за все. Це про що, про що? Ні, ви? не в консолі, в самої там, в самому Windows треба, походу, отрубити це як устройство. Ёбаний. Кого? Або там. Тачпад. Сенсорну мишку? Да. Батька, я проскочу. Давай, проскочи, там нема нікого, проскочи. Хто надо мною? Ти так, поні мене. Пускай. Дай! Справа. На ящику сидить. Богдан, я із-за тебе почав О. стріляти. А хто по ком почав там стріляти? Хтось свого в'їбав. Я в'їбав Богдана, тому що я стріляю в того, Богдан присідає. Де це не поставила? Чуєш, Богдан? Да, мене убили. Не хочеш до мене піднятися, серий, бустануться до мене через городку. Ні, Серий, я блін, щас давай бачу, сюди. поняв? Що? Давай сюди. Я тільки хочу. Тихонько. Давай запрыгуй. Ігор, Давай, подпрыгуй. Кажу, я це общаюсь з дівчинкою, поняв? Ага. Вали їх. І прикинь, мені треба буде Мені, Динамо я не можу, мені треба підпригувати, щоб їх аж бачити. до 8 марта, блядь, щоб ніхуя не дали. Може ти тоді станеш? А потім все пройде ще Новий год, це капець. Ну Да, да, до побачення. на Новий Повод год, не там, ну, Оце, да, що, оце тепер. О, хватит, я с девочкой начал встречаться, и через 5 дней на день рождения. Сучара. Ти на бокси попав. Я попав на конкретні бабки, при тому, що в мене їх не було, я попав в жорсткі бабки. Та ти лох вообще, блядь. Тільки лохи так попадаються, блядь. Де нахуй, поняв, ні? Get ready. Сука, я його вроді виключив, а вроді чую, нахуй, я цей, блядь, я хіп, нахуй, улыбку йобану. А що, ми пройобуємо чи що? Включайся в ігру. Там двоє. Ладно, Один возле бочек, другий слева у выхода. Я музику виключаю. Давай. Зараз в мене буде такий екранчик йобаний. У мене шорт сіті. Шорт сіті. Здав, він мене сліпанув, я ніхуя не бачу. Я не встиг, сука, одвернутися. Допрыгался. Хіба цю карту, блядь, кончену, нахуй. Ну чё, тащим 6-4. Тут расположение команд, ну, именно расположение самой карты ходов кончене.
За спецназ тащим. Бери блядь, за дробаш, Керос. щас роз'їбем. Сука. Чуєш, Богдан? Чув? Да. Дробаш Ти бери. знаєш, що я не почав по нього стріляти, а зарізав з ножа? Погнали наліво. Бо в мене висвітився чорний екран, я не бачив нахуй його вообще. Нічого. Ходу флешка була. Ми раунд виграли, що я музику виключив. Ну, Красава, тепер сліва. Воно мені вже Бачив? сердечко. Да, як так жити? Валі його нахуй. Він за угом. Що на твічі відправляє? Ну, жду Проходь больше, до стенки, конечно. пленть. Тикток вона мені, конечно, блядь, такі Пленть, совершенно, пленть. а я даже сопротивляться не можу. Да? Да. Давай, ти зможеш. Отходь Ну, за и это. отвечать я не Низ знаю, что, чекай. потому что я последний раз нахуй с девочками знакомился года 2 назад, блядь. Снизу. Слева. Красава. Ой, База тащишь. Можешь. Могешь. Повезло. Здорово. здорово. О, Люха, привет. Льоха, дару. КС катаєте. Мгм. О, привет. Да. А, у вас типу фул паті, так? Єбать лох. Ну, пока ще не фул паті. Так Нахуй ви ти п'ятером там граєте. сказав, блядь? Не, пока порли. Так що ви зараз схватки? Ну, сейчас с Серегой в напах, пока вони доіграють. Походу один обратно дрочится с угом. О, ну, Ага, ну, якщо у на вас этому буде бачив. свободне місце зараз, я катку чи дві зіграв би. Слева, походу, сидить. Нет, Плюс. Да, справа. то справа. Блядь. Бач, де сидів. Я думав, він опять засів за угом слева. Ти мене трохи застопив, ну нічого. Ви Льоха, як діла? чуєте? На Аї, Тобто, Да-да-да. Якщо буде свободне місце, то Щоб- я б... Окей, ми тобі в Дискорді Чорно. напишемо в чаті, якщо що. Ну ладно, тоді, Або, да, давайте. або в лічку. Льоха, якщо що, напишу тобі. Без питань. Мгм, давай, Блін. спасибо. Молік. Ігоре. Шако просто дано. Ах ты пила. Короче, в яме там. Давай спину В смысле, сейчас что? писануть. Я за шаго не ответственный. Понял. Я Блядь. отвечаю за куни. Єгор со своїм, блядь, піздежью нахуй. Та виключи мене, ти мене уфази нахуй. Конечно, ага. Пиздить. Тихо, Єгор, блядь. Наїбать, хоч би навчився. Що? Нічого. Говорю, охуєнний ти пацан. Наебывать не научился, да? Все-таки почему? На нахуй. Єбаний дігл. Ах ты ж, бля, ты база він сидить. Да. Красюха. Убив тіпа, поняв, Сашко каже, йобаний дігл. Якраз Правильно. такий таймінг чіткий, блядь. Да. Бля, а Блядь, чого ну нам вони надо на... хоча б нічию. Або деякі нахуй нічого, давай 2 раунда їбашки. Та сложно. Тут розположення іменно карти самої їбанське. Ігор, такі тіктоки, що тобі скидають. Це мені скидає мій кент, поняв. Блядь, біжить ззаді, в спину, ззаді, Костя, в спину. Крабаш, в спину. Яке? Ах ти ж підер. От я за що казав. Зря ти перезаряджався, я ж тобі Що ж ти сказав. так ну, здох быстро, єбаний Сережа, лох. Та тому що я біг з гранатою. З гранати біг, а він вибіг на мене, блядь, з дробовиком. Сережа, я Сережу бачив, він нічого не говорить. Ми так ніколи не виграємо. Кажи. Понятно. Їбать ворот, як вас виключить нахуй? Ви так орете нахуй, я їбу. Де нахуй? Это этот, голосистый Серега. Сука. Запикали, блин. Ніхуя не чую, не А, себе. за этим. Сосать. Ничья, блядь. Це мені Я скидає мій казав, кент і пише, хай що це панікю. моя та подружання, з якою я общатися наче. Поняв. Шо вы, пацы?
Ще? 5-11, 3 хвилини, наверное, плюс-мінус. Я Ми, б- скоріше за все, проіграємо. Зараз буде 11 раунд до Санюча. Пизда. А, 2 раунди вже осталось. Та через дем. Вот его ствола нахуй ёбнули, блядь. Що? Два ждем. ствола його вбили. Чуєш, Бодя, яка в тебе сука? Чувствительність? У мене це лочитековська мишка і третя чувствительність. Ну, це 1800 стоїть десь, чи 1600 десь там. Ровно 3, да? А? Ровно 3. Поняв. Ну, Я мене щас тут попробую. У мене переключення чувствительність є, миші я на 1000. мишки наклоцав, получається. 1,80. виходить, І Де ви це дивитесь? Їбать, б охуєнно вийшов. ну я вбив. Не знаю. Так, шарту 1. Я грудь їбав. Ігора, я помщусь за тебе. Давай, набий йому їбав. Сука, захарився. Ебать, гандон вийшов. На. Делаем ставки, выиграть чи все суть? Що сам? Ай, блядь. Та неї походу нахуй, я не Напевно, знаю. кончений єблан. Що, опять відео скидає? Та ні, в неї походу овуляція, блядь, чи що. А, таке буває. Бо я, Диви, ну, єблан той. бо я нахуй я не знаю, типа. А Єгор, не надо, не надо, постанеш папой. Починається. Пишу, а что мне за это будет? Пишет, все, что ты захочешь, пишу, блядь, а что ты можешь дать? И жду ответ. Нифіга ти, конечно, написав, молодець. Там напише Главное, що не- Сюсі Мусі, главное, що не тролівалі, пиздец. а ти пиши мені надо $1, блядь. Напиши, хай мені скине цей на карточку денег. А я, Ну. кстати, писал, кстати, сейчас десь я писал сейчас. Скажи 5000, я твой. Или 200 гривень. Я сейчас найду секундочку. 200 гривень, це ти його дешево продав. У нас останній раунд, зараз ми швидко сливаємо його. Папа стане, блядь. Ну хорошо, хоч не мамой. Блять, а Буде- де я цю буде, хуйню чуєш? писав? Буде Саньку дзвонить, совети спрашувати, які лучше памперси брати і так далі. Ти бачив, йому 1000 Зеленського навіть не поможе, памперси 1200 стоїть. А, Короче, я їй Ну да. писав, що этот, що... Хай мене лякає деньгами на карту, я їх дуже боюсь. Поняв. Геніально. І чим вона тебе налякала далі? Що? І чим вона тебе далі налякала? Ну, якщо б деньгами, то вообще б ціни її не було. А в ітогі чим? не скинула і Нічого, все. Я просто злякався нулям на карті. Ага. Кажу, чулок порваний скинула і все, і Єгор розстаяв. Ти- Все, ми доіграли, собираємося. Да. Я Слухай, посадь поки схожу. Пригласіть мене хтось. Та нахуй. Єбать, хуєнно ти придумав. Блять, Бодя, нахуй ти мене. Здравствуйте, ультанул. Кэтмен топ, посмотрел видео, которым мы поделились. Пиздато. Які карти будемо брати? Саня 50 пішов і не вернувся. Не йдете в сраку. В смислі, я тебе пригласив. Алло. Даст, Міраж, Інферно можна. А Це мені їх обратно добавлять, типа, да. Вертіго можна ще оставити. Даст, Міраж і Трей наставляє. І нахуй трейн, Ні, я трейн їбав не такий надо, трейн, умоляю. параша їбана. Я хотів бодіку нахуй калітку набити за трейн. Такий розклад пойдет. Ой, Так, Вертіго убирай, Вертіго я не буду. Не надо, не убирай, хай буде. Убирай нормально. Вертіго. Нормальна карта, блядь. Та лучше і нюк добавить, нюк тоже. А, нюк тоді добав. Не, нюк нахуй надо, блядь, я нюк не знаю.
А що ти знаєш? Я знаю Інферно охуєнно. Молодець. І нюк. Ой, Я не нюка, а подумав, ти вертів. мені кричав, що ти позицій ніяких не знаєш. нахуй. На чому? На Інферно? Вообще. Ну да. Я знаю дорожки, по яких бігать, і все. Єдинственну позицію, яку ти знаєш, це нахуй этот. Джангл. Мені Да. кажется, Тому или що ніхера енергетика не є. запусте. Пише, що этот пошук матчів недоступний, повторна спроба. Хуялі Попробуй, така там. шляпа. Наверное, із-за вертіга. Не по-любому завертів. А я думаю, за нюка. А ну, бери вертіг. Може переподключитись заново, Убирай вертіга. Там Чуєте? бери вертіг. думаєте? Ня, Убирай нюк вертіга. убирай. Блять. Нахуй йдіть, оба. О, єбать. О, Все. вообще найс. Кажу ж вертіга, а ну нюк обратно постав. Нахуй. Та там просто бачиш, типа там якісь. Ну, Бля. зараз Ні, просто ніхуя. самі грати підете. Це Італія, наверное. Італія. Нахуй. Ти глава. Та що ти... Єгор, на що ти лівнув? Розходимося, я боюсь. Що ти боїшся? Який розходився? Кстати, це, блядь, перший фул паті прям нахуй. Ні, було Якщо таке. тут, коли- Ні, Ну, так кстати, то ж без мене було. Антивиключності тут А три у- чоловіка. да. Хіба, ні, нас 4 було. На стрімі 4 було максимум. Да. Це ж ви не знаєте, ви ж на стрімі. Ну, большинство знає. Їбать, хтось там ригачка. Let's roll. То Богдан, блядь, ригає, як обично. Ха-ха-ха. Саме головне, щоб я чихати не почав, а то буде пизда. То будеш ригати і вилизувати. Соплева клавіатура, блядь, новий дизайн. Да. Мене пізніше. О, казав, нормальний інтернет проводив. Прошло паті тут проїбало. Давайте, пацани, покажемо, як тут надо їбашить. Як Процесс сосать. платить. Блять, геніально. Я дивлюсь, ви любите отсасувати. Вони присутствують в кожній грі. Починаю з нашої команди. Поняв. А починає з кого? Ну я думаю, судя по ніку, явно не я. Ну, по Богдану видно сразу. Ну да. Так Богдан дає. Ну, хуй я знаю. Зараз перевіримо, хто перший селиться. Я, блядь, конечно. Що, так і поставали в крису, блядь, і хто перший, да? Так, походу є на этому, на ланге. Шорт, походу, Хто буде. перший сривається, той красавчик. Шорт є. Єбать ти сенса. Уже двоих запиздячив. Ничего себе. Сіті є. Сіті немає. Ну не сіті, ну лонг. Гусь. Тепер сіті є. Він на Б був просто. Я 3 пульки попав. Плентить. Серій, в тебе пачка. Льоша, Ну ладно. Тіп біжить, а ви кажете плентіть, блядь. Да, ми Щоб він кажемо мене плентить. підкинув, типа, ага. Да, До. Пизда, блядь. большая. Егора, так ти, виходить, у нас красавчик. В якому плані? То хто перший Видіть, умре. пес, Сука. А, ну да, їбать, конечно. ніхто не вмер. да? Конечно. Хорош. Там типи, мабуть, вахує, що тут фул паті. Бать, Сережка пиздов то получив файну. Я й дав піздов. Мінус. Сіті є. Хорош. Мінус. Що там? На этому на Б. Чисто? На Б чисто. Пачка, го на Б. Пачка, го на Б. Тачка, го на Б, ёбаный. Бодя. Тачка біжить. Тачки, нахуй. Нікого на Б нема, гона. Все, пацани. Двоє на- Єгор двоє на на А. сидить. Наверху, Гусь, гусь, наверху. гусь.
Хорош. Туда нахуй. Есть оружие нормально. Да, я еле попал. Пістолет дам. Мінометник, ніхуя себе ти пиздуєш. Це ти про Сережу? Так ні, Е, в мене нікнейм не оправдує мене. А в тебе оправдує, блядь. Так що давай не будем. У кого? Оправду. Ай, сука. Ти Бля, стопиш мене лоу, дор. 14 хп це застопив, блядь. Ідіота кусок, блядь. Опа, Так блядь. тебе накоцали гранатами. Його Так ти, сука, мене застопив, я вийти не можу з бокса, блядь. Нахуя Все, ти це все, делаєш? девочки, не Так ссорьтесь. нафіга це Ебаный делаєш? волшебник. Я ж нічого не хватить. Блядь, я на... Есть. Блядь, іду назад, цей стоїть, блядь, передо мною став і стоїть. Єгора, а ну кинь гранату, там граната лежить. одна Сіті, граната. чек. Бачив ложку? Ложку бачив? Це вже Бодя не перший раз, що ти, Хорош. блядь, мені за петлянку кидаєш. Так, походу у вас на гуся. Или вон. Пизда, Гусь. сука, йобаний ти підер. Єгора, ну пульт один назад. Быстро, давай, пульт. Кого? А, в Сережу? Да. А ти ж гониш, і мене шаурмою буде угощати, а ти мене чим його. Таке ти диви який. Отак от Богданчик, все, блядь. Ну ладно, прикорми. Шаурма це така штука, що. Ну, Прикорми. Ну давай. За шаурмою двох стріляю в упор, да. да-да-да. Так, я на лонгу Ай, виходжу. тікай. Єбать ти... Сука. Я в щелочку прокидую, і ти біжиш якраз. Щелочку нахуй. Яку щелочку? Та ти Є, є. Шорт есть. На міду є. Покоцаний шорт. Я Шорт туди... есть шорт. Угу. Засів походу. Да я шумлю. Та я рот! Прав без рука. Спасибо за вопрос. Там ще один. Саня, ще один. Там Саня, же? ще один. Десь був. Бачу. Двері. До гандон, сука, АВПшник. Там авик. Там Авик. Авик. Авек. Окно походу. Не, до машини перейшов. Скаут. Машину чекни. Дай я чекаю. Я заді тебе. Не, він в тьомки. Давай. Пенчу. Планч. Ласьки. Я пошел в окно. Давай. Разбежавшись. Звучало це Ёб таке. твою мать! Окно! Пидорас обошел уже давно. Двери. Давай двери, чекай. Хорош. Сережа помощи зарабатывает. Яйка. Чисто дігл возьму. Ой, блядь, а там і без помощі я його б убив би. Та ні, там... Так я йому в голову дав. Що та ні. Та ні, я не про це. А про що? Ти когось із наших уїбав, там от тебе помощь висвітлює. Ну я ж Богдан. Ні, А то ж подожди. Серега з самого начала гри накинув. Куда не просять? Я здох, Флешка, пацани. флешка, Серий. Мене шот. Серий. Мене шот. Хуярь. Там двоє на лонгі. Гри не покидали. Шот есть. Тут двоє на шорту. Хаєшку киньте на шорт. Щас. Хаєшку на шорт.
Ага, хорош. Там ще один на шарту Я був. за флешка така охуєнна. Сережа, Що? заїбав ти флешку кидати. Єбать, я охуєв. Сука, надо вас якось подобавлять, бо я Сережу не чую, нахуй. Один дуже громко. Боля вообще на вопросе. Че опять проебешь? Фаєр полетів ззаді тебе, серий. Думав, там хтось із наших кинув, блядь. Там Бодя на чилі на розслабоні. Чекай шорт. Зашов походу вже. А ні. Єбать, Ніхуя. гандон. Я на пачку поставив, він заходить на. Він через шорт. Бодя, давай резче. Через шорт пачку дефать начал. За ящиком. Ебать ты опоздал. Писю. Я тут даже спорить не буду. Бодька вообще пасен. Не бритий, сука. А, мы опять тут салюты. Якщо що, я Двое на з дімом. мету. Ой, фаеры молодцы. Та не так И кидає. флешка заебись. Обычный раскид Сильвера. Throwing flashbang. Там один на Б. Сильные заявления. Чорт. Шорт. Там, блядь, сука, я не знаю, Сити. Каже, не знаю. Вони на Сайті один в Сіті. В HP там справа. пиздец, на тупо стоїть на пленту. Да блять. Он слишком резкий. Лаз на пленту. Іди на Б, іди на Б, іди на Б. Да, на вот бок. это да. Потом сети будешь чекать. Уже пизду. Уже походу подошел. Смок, Він кинь, тебе сейчас снимет. Кинь смок, не тупий, Єгор. На нього на патрони розвайчі. Хорош. Єбой. Ну, можна і так. Нахуй цей смог. Він грошей стоїть, блядь, 300 баксів, їбать. А прикинь? Таки розбайтив на патрони, блядь, вибігає з ножом, бо патронів нема. Сука, а то була б ржака. А прикинь, би зарізав би. Ото було ще більше покшати. Це було б не смішно. Сейчас опять всяких этих накидают флешек, як попал. В смислі, блядь, регай нахуй, КС. На, наконец-то. А де, Туда откуда? Я його не влучив. бачу. Бодька, давай, я за тобою. Давай, я вискакую. Та я, конечно, убив, тепер вискакую. Санчо, засейви мою авапу. Та я ж не гуляю авапи. Нема там Я лапы просто уже. засейви говорю. Уже немає там її. А. Пиздили. Сити есть. А, понял. Сити вона. двое. Не зарягав. Чорт, по-моєму. Костя, вроді шорт. Уа, Не, на шарту наш. уа, блядь, сука, гандон за Тільки ящиками, блядь, на А. Підар. Та, той гандон Тупо про я шарти його виграв. маму. Знаю, Сколько? хорошо. Їбаль мені насипав говно. Я теж з його мамою знайомий. А я знаю його родителей, класні мужики. Классные мужики. Це ти, конечно, видав тупо. Бля, На лапу. класні музики. Мгм. Бля, такого ще не чув. Каже, Єгор, собралося, блядь, пенсіонерське покоління, да? Ну да. Бля, опять я на последний выпал нахуй. На що ми прохлаждаємося?
Сережа, не стоп! Та ти, Сережа! сука, передо мною, блядь, сам нахуй. Ставило передо мною, побачив, що я перший. Застопило то мене. Так що лонг. Давай. Краще. Сіті. О, якраз тут. Ага. І плент. Чую, сейчас шарта пролетить. Оп. Там сіті есть, коцаний. Давайте на пленту ще за ящиками. За ящиками. Пацючара. Шорт есть. Шорт. Де? Шорт. Там, ну серый, що ж ти такий снайпер? Туди його Та їх вкачель. тут двоє нахуй, сука. Я думав, того вбили Єбаш. за ящиками. Єгор, Ти тащи. того не бачив, да? Тут він прям нырнул в этот. Туда. Башка, да, ниже. Хорош. Красава. Чисто А як ти долбоёб. в їбало не попав? Я не знаю, у нього вона дуже розбилась. Так, хто батарею буде ловити? Я зараз буду пікати. Этот. В яку лотерею? Ну я може зараз типа вб'ю в дверях, а може він мене. А этот парень был в гостях. Это Серий просто пташка жесть. зараз полетить. Не викидують. Є серий? Ні? Угу. Ще серий. Есть Гранат. он, ага. Вон тут двое. Не, я ебал тут идти. Бак туди. Равно. Сейчас я в телеграм пока зайду, отвечу на сообщение. Ці гра, блядь. Да, Ти телеграм. на нахуй. Ох, ебать. Экшон. Сука! Ззаді, Сережа. Ладно. Що я зроблю ззаді, блядь? Сука, крить надо, а не в телеграмі сообщення писати. Да, блять, Ну нас збив. Заїбали, блядь. шум мне нахуй. Сдохли, мовчить. Тільки інфу Телеграм давайте. не срать, можна подождать, блядь. А покакать надо, да? Ну, в смысле не срать. Блядь, срать ти ж не можеш вічно терпіти, правильно? Не можеш. Ну. А на телеграм можна ответить в любое время. Хоть сьогодні, хоть завтра, хоть через неділю. А я этот, ще общительний. Хто? Ну я так і понял. Хто він? Ще общительний. А, Сука. Наші звук. Мінус авапер. ключі. Блять, вовремя ти сказав, коли мене він в'їбать успів. Ну вибачай, я коли вибіжав. Мені оце інтересно, як він під смоком тебе сняв. Так, сіті є. Сіті пробіжав знизу. Єгор. Кстати, Єгор, прикинь, Костя недавно Денчика в Сумах бачив. А Хасан. якого? Касана? Ага. Да. Ю. Каже, з якоюсь малою, блядь, ішов, каже, А, стерильною. блядь. В воєнній формі, блін. Сережа такий довольний, так каже, з якоюсь малою. Я охуєв, конечно. Я думав, він із села не виїжджає. Я так теж думав. Так всі думають, походу. От закресили. В воєнної формі. Да, і з рюкзаком. Чи воєнний, так то ж він виїхав благодаря воєнній формі. А то не Він їсть, так то на й- мене палив, я думав, що этот, ну, типу, що узнав. Да так Не, ну палив, дивись, думав ти- вопрос ти- щас ти- задасть. Ти ж на нього дивився теж, да? Ну да, я тоді з незакритим кстати, лицом був. Це, кстати, може бути його брат. І може просто дивився на тебе, типа, Так, а Що брат ти схуяли. хочеш? Брат ну не схуяли. знаю. Він же ж мене не знає, його брат. Ну а ти перший на нього поміть. дивився чи ні? Нет. Шорт есть. Да сдыхай ты, блядь. Красава. Пиздец.
йобаний Авік. Туди Я його рано. маму знаю. Право сіти, Сережа, давай. Іди. Давай, Єсть. їбаться, туди. Іди на Б. Террі. Давай, давай. Не теряй Я його время. папу, я його родителей знаю, охуєнні мужики. Да-да-да. Тікай. Бля. Пизда, все, тікай оттуда нахуй. Пизда, Сережки. Ото я Чё тут зашёл? два Дверь. родителя, Його зараз познакомлять. 3, 2. Туда. Нічого не зробив без мухи, блядь. Блядь, я яка нахуй. А, яка последній раунд? Ну да. Давайте на Б. Давайте. Дайте ми Двоє йде Сузіками. на Б, двоє через тьомку, через... Тут через смог, я сітки, смог на короче. виход дам. Ну ладно. Ага. Ти що, блядь, забув, як Ігор казав, що він $300 стоїть, блядь? Ну, щас уб'ють, я не винуват. Ну, блядь. Це last round. А ну, Володя, подсади мене. Блять, шорт. Вовремя ты, конечно, его снял. І Ні, вставай. я вибіг якраз в цей момент, що я зроблю. Блядь, не видно нічого, сука. Я хотів глянути, чи хтось є, йобані мразі. Не, а чё, правильно прочекал. Флешечка сидить на ящиках на пленту. Б-плент занятый. Сити есть. Хтось, блядь, с лапой, походу. Серый опасно, опасно. Паршива Б. И откуда він знає, що ти там сидиш? А я, блядь, не знаю. Твого побачив, походу. Слишком длинный хуй. Випав і штани. Так от, блядь. Єбать, я боді чуть в голову не дав. Window есть один. Сити тоже. Лучше прочекать. Блядь, а хто там на... Сашко вообще красава. От Пизда тобі і той ёбана. самий чувак із Сіті. Два хп, сейчас пригни здох. Да-да-да. Я думав, Сашко якраз чекає ту сторону, а він, блядь, за стінкою вообще став. Ждав, поки мене... Пачка-то на миду. Сіті есть. Та кинь гранату, взорви себе, заїбав. Ти що, вона 300 баксів стоїть. 300 баксів стоїть граната. А смислі раунд Так, так а же це- время, чи время закончили? Так, ну да, ти що, не чув звук? Remove any Ні. doubts in your head. Глухомань. Or them. Так, а чо, якщо когось кікають, що ігра останавливається? Та мало ли, нові правила. Ти їх не знаєш. Це там у боді свої рольові ігри. Тут даже пістолет свій ствол достає. Я на Б. Хтось один нужен. Я сріва. Я йду. Я йду. Чекайте Б, бо я на А вже. Єсть. Заходять хлопці. Усі. Фул. Унімен, давай, тащи. Блять, отсосал. Хтось, Облизав. ти сказав. Пиздец. Терри, ебаш. Ну. Блядь, ебань патрони. Давай, за ящиком. Ластовый, давай, ебаш. Він ласт. Покажи, хто тут батя. Так, блять. Ну, знали, хто тут батя. Він. І хто тут мама. Ми ж не проїбав, я ж надіюсь. Ні. Ти що? Надійся. Я в тьомку. Я тільки розігрався. Я на Б. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Блядь, Богдан, нахуй, ну Що за піздець. флешери? Йобаний вошед. Це Богдан мене, сука, штовхнув, блядь, в сторону. Це А, блядь. Ланга, бокс. Заїбав, кажу, в тьомку біжу, цей біжиш, Так штовхається, а я блядь. на міділ йду, що я зроблю? Ну так подожди, дай я пройду, я бачу з флешкою біжу, блядь, в Що руках. ти як? Пічка.
Флешка. Да, нахуй. Що за м'ясо нахуй? Образом, сука. Ого. Да ладно, блядь. Почти. Я был близок. Зря ти ревик береш, зря. Ти б його виніс би, один раз пострельнув, ти б його виніс. Та секунда до. Це ще мінус ревіка, кстати. Що він такий, блядь, малопатронний. Суїцид. Есть суицид? О, Да. по-любому. Минус башка. Ще один. Короче, на лонг заходять. Тёмка есть, Двое блядь, мид. сука, скример ебучий. Двое Фу, блядь. мид, двое мид. Шорт есть. Тёмка, Егор, Тёмка. Саня, Саня, давай. Та як він? Шорт зашли. Він ще перед цим знав, що я там, хоча я ще в тому ішов, він прострелювати почав. Гандон. Туда его. Як на карусельке нахуй. По кругу Кругу, пустили. по кругу. Що, конечно. Пацана. Не, ну знаешь, Егор, я знал, конечно, что ты общительный, но не настолько, блядь. Ти нахуй, поняв? Ой, блин. Уровень общения. Let's make this right. Быстро возрастая. Пиздец, Да ты я ше понял. общительный. Я йому нахуй двері, блядь, на цьому етажі говно нахуй. На середній двері, да? Та дивись, Так, Егор, Б, щоб Б, я... Б, пачка, Б, Б, пачка. Та що за нахуй? Ты спавен есть. Недобитий. Ері, пачка Б. Я понял. Толку дрочить то тіспавщика. Понятно, раунд проебано. Что, Саня, затащишь? Эйс. Нахуй мені кидав він сердечко. Він тебе хоче. Та він, не знаю, він попку довбиться. Мощно серий. Це в них якийсь чорт Та що я йобаний. зроблю, якщо я стільки в КС-ку не грав? У мене руки Сережа, отвикли, блядь. соберись, ти должен, ти должен. Не, я не вмію, ні. Я вообще сейчас сливать начну і похуй. Який слабенький. Славик, не Так, надо. це моя крайня катка, бо мені вставати рано. Ну, а ми Льошика позовем. Окей. Саня, як вообще діліхи? Нормально, потроху. Лонг, лонг, лонг. Саня, Фул хоче. лонг, пацани, фул, блядь, фул нахуй. Нери, узбагуйся, здох уже все, хватить з тебе. Пізда. Deploying flashbang. То, що я перший раз сказав лонг, ніхто не прийшов. Що, з Б быстро не прибіжиш. Так а нахуй, блядь, бігти сразу на Б. Лучше подождать, пошептить, послухати, де вони топатимуть. Ще є лонг. Сильно. Да, вийшов. Яма. Ага, Да, понятно, пососали. Ну, накоцав. Один коцаний. Бали катку. Один овік, один калош. Тихо. Все пройобано. Ні, ну, тут даже тіфа не помогло. Мощно пропікали. Каже, це треба включатися в ігру, да? Сережа, давно пора включити екран. Так, блядь, я, сука, на рулі граю, їбать, якось не знаю. Сережа, ну на передачу пора переключати, бо що ти Бали гонять, я здриплюю, блядь. Заїбав. стоять, да? Що? По долонах будуть, флешки летять, а? Сережа, тащи, Сережа. Лонг двоє. Пачка на лонге. Давайте, full A. Що це? Яму чекайте. Блядь, серйозно.
Понятно. покажи, що там Чуєш, де. сука, Та на вийшла. Вони вас обходять, обходять. На вийшла. Хорош. Бодя Ходять. за машини сидить, Держи саме марку. останній момент починає їбашити. Коли вже я Тут здох. дай його нахуй. Туди мене. Ну Ігор, що, що ти там кричиш? Так потому що я з дроповиком стою, ти завапи, блядь, прикривати не вмієш чи що? Сережа, там взагалі нікого не видно було, як я тебе прикрию. Так нахуя смоки кидати? Трох їбать. мощно, не туди смог пішов, виходить. Надушнили. Іще ласт, давай. Покажи, хто тут кунімен. Я тобі шеврон кунеметника подарю. Ну, опять салюта. За ящиком стоит. Ти його бачиш. Хорош. Ну, Молодец. я тобі подарю грамоту заслуженого кунеметника Куніметника, да? в цьому году. В цьому році, да. Там На авік, 4 распечатай. авік на парі, авік на парі. Та їбать, я твій авік нахуй, бро. Ти мені вже завік несеш. А я Давай, сам авік. завік, ну йди нахуй. Підарас, поняв, надо було ти не Е, казати. Бухнуло. Юль, Щоб пососав, да? Зараз мене быстро б'ють, підбереш авік. летить? Ты открыл окно? Окно открыло. Так чутно было, да? Ну, як ЕБ мы точно почуем. Ой-ой-ой. Тёмка. Я прям с ножом на него. Оцен там. Да. Там вообще жестко. Опа, я горю. Фаермен, давай. Я згорів. Пізда нахуй. А де ти здох з авіком? Що ти не бачив? Оце грена полетіла. Бачив, Серий? Надо було відбивати її, як бейсболку. Ой. Що происходит, блядь? Ще один фаєр. Закидують. Дошніли. Давай, Ейс, Серий, ти зможеш. Ну нахуя, ти що прикалуєш? Там дим серий. Бач там Ні, трупик. пацани, я рот їбав. Сейви тоді. Вони до тебе йдуть через мід. З обох сторон. Ну ні. Вигнуло. Так молотові, блядь, рикошетами летіли, блядь. А гранати, що, сука, В'єтнам, сука, другий якийсь, блядь. Як вроді в Афганістан попав, блядь. Останьтеся троє на Б, пацани. Нахуй вам ті, блядь, тьомки, ті лонга, блядь. Ну пиздец, один Сашко, блядь, і то на шорт побіг. Ти ж сказав, що на Б. Остався. А, Вибирай, Як це? тоді правильно. Інфу. Сука, вийшов. Понял. та їбаний Сука, вапір, ніхуя. блядь, це Б, пацани, Б. Ага, мидл есть. Водя, чё спим? Та там уже плентитиму час на Б. В смысле, я жду, тебе убили. Нема нікого, я думав він прийде лутати. Походу. Куда я? Довийобувався, блядь. Да. И бабы токсичнее. Нахуй Ззаді, їй бігти нахуй. і щовкати ручку, блядь, на ходу. Единственный. А не, ще серый Я завалил. не скакав. По Так, прицел? щось ми, блядь, всосали. Прицел буде на телепоя, коли ти стріляєш. Та-да, ти б його зафіксував би, зробив би статичним. Ага, Щоб изолентой не прилипы. двигався, да? Щоб не Я двигався. тоже только хотел тебе сказать, блядь, честно, хоть скотчем заебашь. Двохстороннім желательно. Так давай зразу вверх сторону. А вапа цей сайт. Есть такая тема. Ну, он есть. Ого! Смотрите. Батька, Сможете? флешка, флешка, Це А, флешка. хлопці, А. А. Там мене в'їбали прострілом 3 тіпа. Що буде? Ой, у мене пінг. Ой, пінг уєбав. Я Тіпа не його все їбав. Чорт, чорт. Ай, пизда.
Я на шорту був. Має снялий. Лентять. Таке ще, що він моліком в'їбало піддав. І вбив таким образом. Він мене нахуй до йобаної бутилка і убив. Все, всім дякую за гру, хлопці, я погнав. Давай, Санек, удачі. Він фу якось дав, блядь, я не знаю. Давай. Бутилку били, він, блядь. Піздець. Єгор, що за нахуй? Що за нахуй? Що за нахуй? Сам ти нахуй. Так, блядь, ну. Єба. Бутилка тебе вбили, ти міг сказати откуда хоча б, блядь. Щоб я знав, Його, сука. що ти йому інфи не дав? Ну да. Наскільки далеко в тебе влетіла його бутилка? Та мені нахуй вона в'їбала, і мені пам'ять отшибла. Походу Я бахнула, да? жданчик хас. Так. Я вже заїбався. Ви вже оба вийдете. Ой, блядь, як з Насті грать, так ти не заїбався куніметить, да? А то ж ти бачиш, у нього там стояк уже, то він такий і напрягається. А зараз, блядь, доігрує, каже, все, пацани, нахуй, я пішов дрочить. А в нього просто, А коли сам стоїть, этот сказав, що воїй стіл. що-то задовбався. каже, в стіл упирається, каже, шляпа загинається, потім він кривий. Ну да. Сука, я вже 3 дня не дрещу нахуй, мені лень. Так тому що кривий, да? Ні, Та то я він, потому это, ексклюзивчик жде. І я, ну, поняв, за дверями стою, а він виглядає. Сережа! Що? Серега, не знаю. Я ніхуя не Це поняв, що він просто- сказав, він просто в мене тихенько пиздець Потім там. передивишся на стрімі. А, ні, я не буду передивлятися іменно цей момент, бо я заїбусь його шукати. Я тобі скажу, час 32. Це ж ми Льоху будемо ждать, походу, так? Звідти, Сережка, напиши Льохі. У нього там А він 6-0. Да. Заїбався. А Бодя, я бачу, любитель пісюнів, блядь. Зробив, диви якого, блядь. Обалдує, блядь. Тільки що то в тебе яйця, блядь, і шляпа одинакового розміру. Що так? Чи це спеціально, блядь, пропорції, блядь, все прийшов так і кажеш, так, мені зробите отакий, да? Да, це ж пропорції, соотношення ціни і качества. Поняв. Це ви просто вже. Про шляпу. Дівка каже, фу, в тебе Яка- кривий, каже, я з тобою їбатися не буду, да? Я, это, парень Волі Лікс. З пацанами, да? Що, Ні. парень чого? Волі Лікс. Знаєш, хто це? А, мені, блядь, волі X, думаю, причому. Думаю, чи дрочиш на брудершафт з кимось. Це називається голландський штурвал. Як? Голландський штурвал. А, хованський. Голландський. Ага. Це називається Єгор не пробував незнакомку. Руку. Пацани, я ж это до 11 максимум. Це тоді, коли у тебе рука дуже холодна стає, типа не твоя, да? І ти її не чувствуєш. Це ти що, одрізав руку, що вона похолоділа? А я про дівку вообще балакав. А Єгор про шляпу. Що ти, Костя, казав? Що ти ще що? Руку одрізали чи що вона Ні, щось похолоділа? перед цим, щось ти хотів сказати. Не помню. Я максимум щось. А, до 11. А ще скільки? А щас Їбать. А, без нормально, 29. Мені Я кажеться, через- ми з тобою, блядь, будемо доігрувати крайні катки вдвох. Серий. Тобі не, тобі не Возможно. так. Через Та я тобі так і кажу. серий. Серий, ти ж за этот... Кстати, Бодя. Да. Бодя, Що? а де ти є? Кстати, да. Дома я є, дома. Да? А що в тебе по Да. учебі? Капець по учебі. А конкретні? Курсач треба зробити по той, що я тобі казав. Да? Да. А що ти його до сих пор не зробив? Я он уже защитився. Та це капець. Давай, Я ж забув. жду, поняв. ждем тебе на Селендейку в суботу. В суботу. Да.
Де-то Нам посеред надо дня, де-то може десь в 3, ну, може в 4 часа начнем. У меня отмазки сейчас начнутся. Да понятно, як обычно. Водя, так що такое? Так кажу, отмазок нема ніяких, що я скажу. Значить, тебе ждать в суботу, нас 4 буде. Да, ми тебе одінемо, екіпіруємо, у нас уже там все є, ти просто, блядь, зайти і з нами бігати, голови зрубувати зомбаками, і все. Там, кстати, 7 ночь буде на следующем стрімі. Ну той, що буде. Короче, Бодя Я будеш зо мною на так криші заходив. виживати, а вони будуть там виживати. Як завжди, блядь. Не, чого, Зомбаки. там я якраз улучшив до бетона, поэтому можна буде Ні, виживати. в чотирьох я їбав там сидіти. Вся волна там знесуть башню быстро, а так хоча б Ні, на там дві в 3 половини можна влетіли. залізти. Ти помниш, скільки там волків було, блін, у тих Так їбучих? от іменно, я тобі просто кажу за те, що якщо там всім сидіть, буде вся волна бігти іменно на башню, вони просто знизу її сламають. Після того, як сламають колія. Ти ж А на так хаті ти довго быстро. не просидиш. Так я ж там сидів Там постійно. ще, кстати, птички літають, не забувай. А щас Тичок я ще... толкнув, а от знизу, коли вони по лестниці карабкались, я їх просто з дробовика гасив і все, вони не вилазили більше. Ну, да. Так що, Бодя? Ти Це коли, обіцяєш, в що ти суботу будеш в слідуючу? суботу цю? Я якраз на новій квартирі буду. В цю Нічого собі, суботу. це красавець. В цю суботу, куди ти втік? На красавець сразу переключився. В цю суботу ти Мгм. будеш? Тільки дивися, я ж тобі позвоню. Ну позвони, раді Бога, хорошо. Так ти будеш? І зараз Сережа таке, мені позвони. і щас Так такий то, що вопрос, він а тобі скільки- а позвонить, скільки це не вона стоїть? означає, що ти будеш. Чуєш, это таке, Сережка, каже, звони раді Бога, нахуй. А дозвонишся ти или нет, хуй знає. Ну, тож, зато і спрос. Так що, Бодя, ти будеш в суботу цю? Ну Йому- скачай ігру, Сережки скажу, хай він тобі відпише. Ти диви. Або я тобі позвоню. Отпишеш. Такий мені. каже, куплю її, бо каже, вона ж у мене не куплена. Да-да. А хіба вона вже Ні, продається? Ну, там 800 з мелочю. Ніхуя вона подорожала. Коли вона вона коли в реліз вийшла, вона 800 з мелочю стоїла. Я ж то коли демка була, ой, кажу демка. Ну да, демка коли була, я купив за 85 Так а в гривень. Боді ж вона вроді би була, якщо я не ошибаюсь. Та це вони шутять так, Костік. Я отож і думаю, що наїбать питаються. Та поняв прикол? Я зараз оце ловлю ігри, які-то інтересні ігри по скидкам. Я її купляю, ну не установлюю. Вона в мене просто вже куплена, висить. Потім надоїло в щось грати, щось удалив, щось установив. Так така ж сама шляпа і в мене. Типу, а чо? В чому проблема? Вигодно. Що, не можна так чи що? Вона потім подорожала. Довго стоять будемо, все ж. Льоха Да ми вже ж Льоху 10-0. ждем. Вони ілі їбуть, ілі проігрують. Ладно, дайте я бой насмерть тоді схожу, позовете. А сиди жди, блядь, заїбав. Надо Що в розуміти. нього там труба горить просто. Пісюн в стіл упирається, да? Да. Йому Чуєте треба мене? підтримувати їм просто. Подстукує щось, то я, блядь, пісюном по столу стукаю. Чуєш, вироби музику. Чо? Авторське право має на стрімі Да, і заблочити. чути. Бля. А я виключу мікрофон тоді, подожди. Хіба що Ага. так. Щас. Буде там наявлять Короче, під музичку. У мене, кстати, є друг із Германії. Так. Ага. Ми з ним в арену граємо. І, коротше, Костя, він. Сьогодні я ж йому розказав, що я з тобою в кеску буду гамати, що ти стрімиш, коротше. Так що Мгм. в тебе буде +1 підписчик. Дякую тобі. І Але він каже, поки що типу, за період стріма поки що підписок не було. На Ні, сьогодні. ну взагалі, може він ще не заходив. Ну він питав, типу, де ти стрімиш? Кажу, ну ти вилажуєш стріми, кажу, на YouTube канал, кажу, а стрімиш на Твічі. І він ото за Twitch питав, кажу, ну в тебе ж на YouTube каналі є посилання на Twitch? Да, є. Ну все, я ж йому таки сказав, кажу, ну на Ютубі подивишся, кажу, у нього на стрімічці. І він ото казав, типу, блядь, ми ж тут з тобою прошлу суботу Севендейку гуляли, такий каже, блядь, каже, я б теж це поіграв би. Кажу, ну, кажу, я не знаю, кажу, тут, а по поводу цього, кажу, чи ми зможемо з тобою поіграти на стрімі, чи не зможемо, кажу, так що я, кажу, потім, кажу, узнаю і тобі скажу, тому що, кажу, ти новий чоловік. Чуєш, а це не той самий чел, що ти казав, що я ж не знаю, як себе вести, ні. Не помню. Ну, його Артем звати. Мгм. А того як звали? Кого? Прошлого.
Ну він десь Єгоровий одногодка, йому теж 16 чи 17. А, так Кстати, Егор, этот, малолетка получается. Да, да. Ти думаєш, що Сильно як жалію. шляпа димить? Я догадувався, но я нічого не казав. Так він мій сусід. Знизу. Понятно. То ти його так думаєш, що він мені хуйсосиш, сказав, що домініруєш підведений над ним, понятно. Кулі, він до мене на тренування приходить. Понятно. Сережа, якщо не так він йому там не страхує його потім. Заїбав гандон, блядь, я починаю жим лежа делать, а він такий каже, блядь, каже, якщо не пожмеш, я каже, буду по яйцям бить, типа, щелбани по яйцям. І, сука, мене це починає смішити і все, і у мене вже не та мотивація, і я вже не можу пожати. Тому що, блядь, все, нахуй, я розсміявся, розслабився і піздець. Я так постійно гандон, прикинь. Яйця! Щелбани видно, це щось нове. А я над ним стою, Для мене кажу, не давай, нове, кажу, бо Серега таке вже розказував. Була така шляпа. кажу, а ну давай, кажу, этот самий. Говорю, щас, ти будеш жать, кажу, що ми, кажу, будемо грати з тобою в этот самий, як його, блядь. Кажу, The Forest чи ні? Він такий, ні, каже, не знаю, кажу, ну все, кажу, страхувати тебе не буду, типа, давай, їбаш. Та я пустив такий вижити, не може, каже, помагай. Ні, а чо би ні? Чо? Лишня людина не лишня. Головне, щоб частіше бувало просто. Щоб не так, що зайшла, вийшла і все. Ні, ну в нього ось же ж канікули на 3 неділі, так що якщо вдруг що, якщо Бодя вдруг не буде в суботу з нами в Севендейку Та грати, я можу чо, його. даже якщо і Бодя буде, хулі, що не помістимося, там підвал. п'ятером можна, да? Там, блядь, можна підвал більше такий, п'ятером. що я їбу. Привіт, Льоха. добавив. Давай этот, Унімен, вертайся. Я просто скажу те саме, як його. Він на Steam Deck грає, кстати. Ну, мені та яка різниця. Головне, Ні, що вообще заходить. Я тут. І Ми ти зайшов, ти почули. вернувся? Льоха, Що, А. тут. все, понял, як діла? Нічого, це недавно з роботи прийшов. Понял. Чутно зайобаний. Сижу з пенсіонерами, піздець. Ну да, ти що думав? Ти що, молоді школьники? Да. Ага, і з цих пенсіонерів старше всього тут я, як я понімаю. Єгор, радуйся тому, що, блядь, тобі 16 нахуй. Я б, чесно Повірю. говоря, вернувся в той возраст зараз. Я хотів би, щоб мені було годиків 6, і я зараз до саді буду поспав, мені було до Ага. все. Кажи, І ходив на горшок какать, да? Ну заєбісь. Так, мене підпатирали і кормили з Ще ложечки. б ще його кормили, да. Там внизу є. там ми ж на розминку. А, це що, серйозно? Я вже гуляю нахуй. Я вже думаю. Я не знаю, Не граю. Це ж вони слабаки. На этих. На нулячих тестиках не можуть. Троїх нахуй. Шашлик получается. Чуть-чуть баранинки поджарив. Шльоха, хотів спитати у тебе. Що ти хотів спитати? Дивися, відеокарта 3070 на 8 ГБ, вона поміститься у мене в цьому? Та я не знаю, яку ще тобі вообще. відео. Розміри подивися, розміри системного блока твого розміру. Ні, ну Он ти не шорт. поняй. Он Я шорт. кажу про те, що вона двохвентиляторна. Я просто маю в виду, що проц мій потягне її. А, Та в тебе потягне, просто потягне. Ми ж тут на розчет брали якраз, щоб будеш там А, понял. відюху поміняв. Бо в тебе в конфіс... Ой, Нахуй мене- Це я... Окей. Єбать, я його розпікав люто, блядь. Там лонг в сіті є. Унімен, єбаш, лонг. Лонг. Лонг, кар, блядь. Кар, блядь. Право. Гуся. Ззаді. Ще дивився, вона вроді би стоїть от 15 і вище. Пачка на лонгу. За углом, походу, підер. Нормально буде, піде, не переживай, Сережка. Пачку. Бери і шорт. Шорт, шорт, шорт. Ні, Є. а вообще, хто сталкувався з цією відеокартою, що вона себе представляє?
Серый, знаешь, что проще сделай? Просто возьми свой системник, померяй линейку. Размери і все, не парься. Да, правильно, Бодя сократив мій текст, Причем- но я причем хотів размер? сказати, що это. Причому, Та та то, я що не ти зараз купиш, а воно кажу. не влізе, якщо... Чого? Ну тут аж теж двохвентиляторна відеокарта Стой, стоїть. вона, якщо тобі двохвентиляторну поміняти на нову, звісно, вона піде, просто потягне. Я тобі- просто кажу, що скажете по цій відеокарті 3070 Не на 8 їпу, у гігів. мене 1070, що ще надо? Мене все устроює. Ось ще 3050 є RTX. Там є андер. Ні, ти Та чо, я на на 8 50 гігов? би зараз не брав би, це залуп. Там это, пацани, шорт є. І даблдор мід. Блядь, не скупився, проїбав момент. Іди підбирай калаш на шорту. Іду. Атмен, що такое? А О, де тут калаш? А де там калаш? Я вже пробіг, калаша нема. Так я вже забрав калаш. Ти ж сам. красава. Що за нахуй? Дебіл. Хто нахуй там? Бодя, не доводь його до істерики, а то щас опять плакать буде. Це Це не я. Бодя, це Єгор, блядь. А, Я не правильно. власть В смысле міняється. плакать, я не понял, я не плачу, блядь, мужики не плачуть. Мужики, да. А Я не Сережа? понял. Я щас не понял. Ой, Блядь, Костя, ти давно перчатку в'їбало получав? Ой, Як старі страшно, добрі времена. страшно. Так, не Ні, обіжай ну- Костю. Я в тому плані, що типа я визиваю тебе на дуелі, то знаєш перчатку. Блін, я не ще й по записав. Кості гранатою попав, сорі, Костя. Я правда так дим був, не видно. Тому. Сіті Та не ще. моя, блядь, флешка, Кар, нахуй. кар, ребята, лонг кар, сіті є. Пізда. Єба. Мгм. А як він? Ебать, Ай, не дожав, Да. це кіло. тобі надо було не зробити. Надо було. Ні, Льоха, чуєш, він може просто стояв впритика так до стінки, Ну і ти коли да. кинув флешку, вона рикошетнула, ззаді взорвалася за спиною, і він просто вискочив в цей момент. Сережа, Ну дивись, да. що в мене є. Я подожду. Подивись, що в мене є. Мінус 92 йому дав, йоп. Я подожду. Так, вообще, Льоха, що нового? Це як обично. Нічого такого. Походу шорт опять є. Чуєш, Льоха, ти, кстати, на своєму компі Переграв. другі ігри ніяк не пробувати, ні, не пробував. Ну, в Silent Hill 2 купив в Steam, там десь Пошли. половину ігри пройшов. Та я не знаю за А, Silent я Hill. пройшов повністю Silent Hill 2. Мені інтересно, як у тебе Ремейк? Dying Light 2 їбашить буде. Та Ну, потягне. ну дивись, у думаю. мене там скільки на фул екрані ти 80 fps видавало на максималку. Повністю. Дивись шорт, З акуратно. 2К монітором. Яма. Виходжу вперед. Вниз спригнув. Але всі двигуни Оцаний. Я ще пройшов на Ой, зад. машина. Пачка внизу. Бив, Сережа? Пачка Так на він- сіті. Диви нахуй, як він так в наклоні стоїть, Пачка ніхуя сі сіті. Майкл Серий, Джексон. не відвлікайся. Сіті Серія чекни. відлікається, кажу, убив. Йобаний сір. Пізда. Джексон біля дверей, диви, блядь. Біля машини. Та я його приземлив, а то він охуєвший. Блядь, що я? Блять, хіба. Я цифр не знаю, нахуй ти мені калькулятор даєш, як я бомбу буду залажувати. Що таке цифри, ну? А Сука. що в школі учите? Ай, А мені що таке їбало. школа вообще, блядь? Удобно? Да. Черкаши жопу. сидри, Єбать, блядь. мід, пацани, чого ви? Так я подумав, що ти витриш. Та йоп твою А мать. я... Ти Флешмен у нас, Серега. А, В все, смысле побіг. флешмен? Ти бачиш вообще, де я є? Єбать, там Там двоє. двоє. Я Шорт, вообще в боксу був, причому флешка моя. да. Саня, Шорт сіті. Давайте, пацани, шорт. Шорт. І мейбі лонг. Лонг Виводного. чек.
Сіті мінус. Есть шорт. Ходя слева. А лапу забери. Лежав, можете. Забери у нього. Давай, давай, давай. Оп. Молодець. Успів. Ти ще мені я дав, ще б ціну не було. Що там Льоха з Льоха не созванювався? Не, я не помню, коли последний раз то з ним вообще общався. Короче- Ну, то хіба що в Діскорді колись. з Якщо тобою з ним. він на це не дзвонить, щоб ти знав, в нього, коротше, отмазка для всіх, в нього на щиту нема. Так, та ця я отмазка вже- була full time, блядь. Я вже з ним по телефону не созвонився пару год, наверное. Там. Да. Вали його нахуй, Да. серий. Я вже пінгую. Я думав, що він на хорі сидітиме, я ж просто На прочитав. Б1. Мені не видно було, що він Ні. ходить вообще. Так Ні. бомба в мене. Гусака чекни. Та йоп. Мід. Сіті. Отак. Блять! Сука, їбать! Мене тріпануло так, що в мене вишка з рук вилетіла, блять. Сука, ого. Їбать. Сука. Мужики не лякаються. Сережа, не лякайся. Ух, блять. Неси я за кетчупом. Ну да. Не А, сильно що засмажка. ти трясешся, я за кетчупом. Ну. Воно Там же буде ліво пікати. лежить просто. Немає. Та я бачив, що є. Фаєр на Б прилетів в тьомку. Ну, смок. Ігор, забирай Алік на шорту. Блядь, не закупився. Бахнуло щось. Мене вже галюни, блядь. Прохлаждаємось. Ні, я шаги в боксу чув. Чекну на всяк випадок. Шорт. Я вижу. Флешку накидаю на гуся. Блядь, Блядь. людей ще немає, я їбу. А головне не души гуся. Мінус. За коробку. Бля. Та блять, хто Спасибо. стопнув мене тільки що, піздець. Сережа, що ти ступишся? Мене хтось тільки що стопнув і не зміг в сторону уйти. Єба. Обійто. Ну, ступити Сережа, я не поняв. Бодя, порішай, що за нам? Вообще охренел. Скажи. Сюди його нахуй. Ну, я думав, ти трипл даси. Я в тебе вірив. Там тип трипл дав якраз на цьому Це місці. ще завтра комп переноситься, пізда, блядь. Ну, Сережа, Єгора тобі поможе. Сережа, якщо в тебе Ні. випадає якийсь процесор там або материнка, то я заберу, не переживай. Ні, я сам якось його перенесу акуратненько, обмотаю з пищевою пленкою. Перенесу, все буде чітко. Може до мене зайти, да, типа, нормально. Чи де? Там це просто положив, А, да? завтра монітори, це все перетягуй, блядь. Це день по-любому займе. Сережа, опасний типів. Сережа? Блін, сирен Льоха. Злякав мене. Це ладно. Мейбі кар. Сережа, вривай. Хорош. Сережа пішов. Запригую на шорт. Сидить кемпер нахуй. Блять, яким ти нахуй образом здох там? Сережа, яким ти образом здох, Сережа? Я послідував приманкою, щоб ти мог убити вакера. Понял. Сережа, молодець. Ну так ніхуя себе. Сіті. Шорт. Куда ти? Ну ладно. Давай, що те щас не замочили по путі. Быстрей. КД. Їбать, Де? мені просто, знаєш, не терпиться завтра, як переїду, коротше, Все, на нову квартиру, блядь, целься. за новим столом поіграти.
Поняв, буде класно. Вилазь, Станеш- А в мене просто це Вилазь. кресло, поняв, занижене на максимум, блядь. Давай, дефа. Тоді вище. Вот так вот. А! Ще чекай. Та вже все, що чекати. Той не этот. Не рискне. Ні, Водя, це знаєш, що зарішала? Це моя вапа. Поняв, твоя Там вапа. просто золотий щасливий лев, бачиш? Бачу, а я сам лев. Тільки це може відміть, звісно, але не важно. Ай, тігр, ай, лев. Яка різниця, що там шерсть, що там зуби і хвіст. Та ти гієна нахуй, Водя. Яка разниця, Єгор, що ти гієна тут вже? Да, чому Там стрілки зуби не шукають. Їбу нахуй. Ні, а Єгор шакал буде. Шакал і гієна? Да, раз. сучара. Я думав, все ж відрізняється, це тільки буква. Пацани, ви троє в ямі. Тільки так і скажеш. Машина, Бодя, машина. Ні, нема. Яка машина, блядь? Сіті. Дивіться, ззаді Та може просто зайти. я там чув. Ззаді чекни. Єгор, ззаді чекни. Щоб в спину не зайшли. Єгор, а бери олофа. Ахуєнна флешка. Ярий вахує. Чорт. Це, сука, Все, фокуска пізда чи йому. я нахуй, Єгор, блядь, ти заїбав. Покажи, хто тут. Руї на катку, а мені ще щось за флешки каже. Єгор, переставай руїни. Перву флешку кинув. Так, їбать. Сьогодні в арені новий сезон виходить. А ну нафиг, серйозно? Та, в 11 закривається сервак, коротше, і завтра вже новий сезон буде. Та ну нафиг. 7-й вроді. 7 сезон, серйозно, оце круто. А на китайки вже 12-й, блядь, піздець. А ти тільки на 7. Один Ну, на Китайці, знаєш, бистрі ж все-таки. Ну да, ти слабенько йдеш. Ти знаєш, скільки в китайців населення армії в запасі? Не знаю. 270 мільйонів. Може на Б хоч раз зайдемо, а? Пацани. Мільйон 500 у них зараз служить в армії, а в запасі 270 Я мільйонів. знаю, що в них більше, ніж у нас. Пацани, Б Ну, чисто. да. Блять, а вапер, сука. Все, не пікай, ніхуя не чисто. Шорт. Чисто мясом подработано. А вапер ящики Б. Він, походу, там єдинственний. Ну, у них уже, кстати, не 2 мільярда населення, а 1 700 000, по-моєму. Дверь. Вапай, він все вапай, вали його нахуй. Все, ідіть на Б. А, шорт сняли пачку. Куда його? Блядь. Сіті єсть. Єгора, Моки. чи ти його не вбив? Я все пизду його, блядь. І шаг йобаний. Так, і Костя, ти бачив, що Бентлайт зараз по скидці? Перша часть, без дополнений. За 28 гривень. стоїть. Так а нахуя, моя давно куплена. Ні, вообще кажу, Єгор, що подешевше, бомба. пиздець. Ну я їбав, тому що у мене на піратці там куча, блядь, всяких этих золотих шмоток, у мене там по схалах пройдено до хуя. Все єсть. Єгор, Охуєнно. Так, ну чому ти затащиш? Я теж думав, що не тащу. Єгорка. Хуйово думав. Блять, ебать душна катка нахуй. То ще, короче, закрів купив. Колись по скидці. Порядок. Тоже, не помню за скільки, А щось в мене за 60 вроді би гривень. теж закрив єсть. Да, ну не установлював, бо вона щось там дохера займала. Ну кажуть, що вона хуїта повна. Ну як сказати, як гоночки мені понравилось. Там і самоліти є, мотики є. Дербі можна мені этот машин Зарплата давати. нравиться, в принципі. Тикай, тикай. Флешка на міду. Моя. Понятно. Опс. Йобана мразь. Мене Тьомка, тьомка, заскріншотили. тьомка. Там Тьомка пішов. АВП этот. Возможно, через спину, через нашу базу обходит. Да. Біжить.
Там дивися, лапа сніме, Блять, а що я зроблю нахуй? Я та я там, стан же здох. Єба, видав. Хорош. Єбать долбойоби, да? Шари, сука. Дивися, ВП на міду і один бігаючий. А ВП осталось. Давай, квад, їбаш. Там. О, хорошо, що я пачку раніше викинув. Іди на Б. Єбать отак ложком я, конечно, дав. Спочатку Погоди, бачу, як ти я щас тільки що- висуйся. Ти не бачив? Чуєш, не бачив, як я тільки що по типу, блядь, стек 9, як з пулемета зажав. І нахуєть не успів. А не рано. Activating the bomb. I throw the flashbang. Ні-ні-ні, читаємо, читаємо. Лучше б ти там в тому углу сів. Та де угодно читаємо. Голову ниже, чо ти, блядь, так високо підняв, Ішак? Подожди, Ішак, я на контрі. Це я просто так сказав, щоб ти не... Тебе хоч казав. так, хоч так не видно. Так що голову не Ну, обов'язково. я просто я напомнив, що він шут. А ти Ішак. Гороховий. Гороховий, да. Блять, Тобі забудь. зробити? А, успіє, в нього піза. Да, є. Заебись. Надо було цей. Сука, ти не міг довше пожити? Чуєш, Богдану чисто так зробили. Та ти не мог ото чисто помовчати. Хто винуватий, Хочеш. що ти тут гороховий? Ну ну ти що ти. Гіяна. Чуєш, суп гороховий охуєнний, після нього потім в комнаті тепло. Поняв, Сережа суп Так що? гороховий любе. У мене в комнаті по жизни тепло, блядь. Та я не сумніваюсь, блядь. Отоплення. Я в'їбав. А лапер на міду. Проходим, я убив. Льоха, давай на шорт. Хорош. Проходим, не стоїм. Дальше, дальше, дальше. Не стоїм, не задержуємо. Коцаний, Льоха. Внизу. Ебашу, хорош. Сіті, хлопці. Сіті, плентіть, давайте, шорт закиньте щось. Смок, например. Угу. Я вас не чую, Що я нахуй. так пугаю? Єгор, О! проходим. Єгор, проходим. Тільки не станьте в одну лайн, блін. Чому він? У Сереги не тут пав. О, він Там на это, на лонгу. Дивись, як треба вмирати. Оба, ти вмер, поняв? Охуєнно. Оба, ти вмер, Туда, поняв? блядь. Не вилазь. Да, у Сереги не тут пав. Сережа не любить. Сережа, кіпрус. Вилазь, Єгор. Давай. Сейчас я амбу устрою. Єгора, сейви собі авік. Давай. Следуй, так і засейвив собі авік. Та ні, я семечкою. Gonna wish they were never born. Серый, алло. Та це в нього стільцануло видно за КС-ки, він удалив ігру. Да, блядь, посреди катки. Не, там все на там трабли. Або хтось позвонив. Я на Б. Може напряження у нього вилетів. Скакнуло, да? Так я теж можу Може бути. давлення в нього, він же сука дід старий. На Б опція. Пизда. Біжу. Та уже дишав. Це я. Поняв. Я теж вже не бігаю. Тут два вони всі там. Яйко, Ух ты ее. ти їбав. Ну давай, ебашь клад нахуй. Раз проебался в начале раунда. Сейчас Сережа типа. По кругу. Клач. Мене чутно? Уже да. Ти там ігру удаляв. Ні, у мене просто сьогодні мобільний інтернет вийобується цілий день. Поняв. Даже Да. порнуху в телеграмі не грузить. Тебе МТС? А то, що Ну в тебе да. в галереї, ні? Що? Кажу, то, що в тебе в галереї. Та вже приїлась трохи. Та вже надоїла. Да? Да. А як, Лонг, є. Flashbang. а як же азіаточки, ти їх на будуще собі не скачав? Походу, а. Ні.
А, Все Серый. лонг, А. лонг. алонг, серий. Та я його нахуй! Що? Та просто. Сука. Блять, красивый ебучий. А це твіч, ні? Хто? Ну, стрім. Мій. А нас чутно, да? Що? Да. Чутно. Чутно. Ну нас, якби це в Ютубі потім себе побачиш. Поняв, популярний ти будеш. да. Ні, я к тому, що Я тобі силочку кину на канал. я можу таке Підпишешся. сказати, що буде опасно. Короче, Костя. А ти можеш включити таке, що буде важно. Після того вже більше Костя не зможе знімати відео. Не, у мене просто стоїть это, взрослый контент, блін. Чуєш, Костя? Ти бачиш, я тобі зараз аудиторію набиваю, так що деньги пополам потім. Ага, конечно. Нахуй аудиторія. Договора нема. Я завтра контракт придумаю, підпишемо. Придумаю, не бумага. Я не підписував ще. Бодя, ти жорстко стаєш. Лонг. Ти можеш доганяти? Мейбі лонг, пацани. Ти Не охуєв, мейбі, там да. походу есть. Опа, мид, пацаны. Бля, 16-16 і 1445. Ну ти малий, конечно, не є. Ебать, Тёмка, этот, Нова. Нова Тёмка. Ебать его, Сука, сука. копита їбав. Ай, 2 на 2. Шорт. Шорт, серый. Шорт подбери. Да. Блять, все, минус серый. Леха, тащи. Я не знаю, як він попав. Ти така еска, в нього прицел динаміт. Накрила рука нахуй, вона йобана. Ладно. Замутіть мене, пожалуйста, я не хочу. Диви який. Кидай флеш. Бля, почти. А він би мог себе мо- флешкой спалить просто, понимаешь? Ні, флешку туди від стінки рикошетом на плент і вибігати збоку під флешечку. Похуй. Похуй, Ой, Бодя, щось ти похуй. дохуя стаєш, глянь, щось ти дохуя, блядь. Come on, jump, jump. Ти бачив, який у нього нік? Пісюн. Нічого з ним спорить. Ну да. Кунімен з пісюном. Смок кинули на мид, походу будет шортити. Или Б. Це не лонг. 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 Бігом сюди, я сам. Лонг, блядь. На миду тоже коцають. Аккуратно, той хто проходить. Лонг, яма. Шорт есть. А тут і лонг, і шорт. Ну пиздец, блядь. Нема шорта. А сука. Бодя, там лапа на ящиках. Рядом с тобой. Чого я так не вовремя перезаряджав? Лапа на я... Ладно, похуй. Сзади. Чули, пацани, а в мене вопрос. А яка лучше відеокарта? 128 бітна чи 256? 256. А, воно типа є різниця в цьому? Да. Пропускна Блін. способность. А. Понял. Прямо Бодя обогнав якийсь. Бля, що це ти відстаєш, я не понял. Та йди ти нахуй. Пожалуйста. Без негатива. Хорошо, без негатива, Гантон. Без негатива, підараси. Ви двоє. Осуждаем, Сережка. Осуждаю, Сережка. Б есть. Пацаны, Б фул. Блять, один лоу. Пацаны. Пацаны, нахуй. Стягуємося Льоха, на погнали Б. в тьомку. Фул Б. Єгор один. Вверх. Заебись. Ящик, Мгм. на ящик. Там, по-моєму, ще один, ні? Ебать!
Батя. Надо було М-ку мою ззаді подимати, Машина. я, наверное, Отсосали нахуй. Та я не 7-10, я їбу, пацани, що ми здаємо позиції? Та реально здаєм, ти прав, реально. Особенно я, блять. Та я такий же самий. Сережа, включай твою гру. Не можу. Я на лонг, я їбав, заїбався на Б і тьомку ходить. У мене КС-ка вже давним-давно, блядь, вийшла із, знаєш, із того состояння, як було Може раніше. хтось на лонг піде, а, пацани? Флешка на боксі. А, Мене пацани, заставляють фула, пацани, блядь, Та я їбу, блядь. Кому я нахуй базаринфу? Онгу єсть. Ой, на міду. Мід біжить. Раз їбаний мене моліком спалить хотів. Шорт. Унімен, там двоє. Троє даже, Ти оказывается. шорт. Хіба ж гуся. Та їба! Мальчики, по одному я не резинова. нахуй. А ти що? Ще? Що? Ну ти кажеш, я не резинова. Я Так, не наверное, бачу. шлюхи кажуть. Мальчики, по одному я не резинова. Хорош. Красиво, Леха. Кладу їбали, бачите, от хто тащи нахуй. А ну, Сережа, розвернися і в'їби в голову. Не довернув трохи. Да, я ж спеціально собі таку сенсу ставлю. Нахуй мені, блядь, делать таке, щоб я робив, блядь, так. Сережа, ну подкинь АВП. А? А на яку Подкидаю. кнопку? А Откидаю. на яку кнопку? На G. Не работає. На А, П попробуй. Не работає щось. Ви не можете вибросити нож. Ну і похуй. Так, а ти нож, а ти авік. А, Тихо. Мінус мід. На міду М-ку подберіть. Я тут забудемо. Та суча. лонг, пацани, лонг. Шорт двоє. Давай, фаєр. Опоздав трохи. Нахуй. Там ще один є. Ланга вапа. Дивись акуратно. Догуляйся сейчас. Єгор. Та він сейчас шорт криє, алло. Вас двоє стало. Двоє, блядь. І там Двоє один. підарів. Їх троє, алло. Пошуміли, походу на Б с'їбались. Бля, що такі путі котки стали йти на Сільвер? Вони на Б с'їбали. І? Фаєр на шорт, щоб не с'їбали. Сіті чекай. Вон, сіті. Ні, Тьомка, один двері пройшов. Туда його. Підарас кресійний, нахуй, я йому жалоб. Хтось їх тобі інфу сказав. Затикаєш? Двері, Льоха? Ой, не Леха, этот Бодя. М? Що ти кажеш? Повтори. Що ти казав? Та кажу, ти ж сказав, Сережа, я не прочекав. Кого не прочекав? Інфу. По двері прийшов один. Та я їбу там на Тьомку один побіг і я туди сібався, блядь. Що при чому двері? Я двері чекнув, ну він сидів там, блядь, в стінці вообще. Я на бейді. We aren't going on a windy walk here. Я на Throwing flashbang. лонг. Тьомка, Б, пацани. Да, Б. першого прийняв. Другого прийняв. Давайте сюди. Сережа прийме. Коцаний Б. Не формально. Тёмки, чё Тёмки, ты в Тёмке. понимаешь? Хорош. Контролю Тьомку. Авік, суїсайд, бачу. Там Тьомки бомбу забрали, походу. Ні. Давай. Чекайте даблдор. Походу А. Через шорт.
Ніхуя. Я побачив просто, як він там пригнув. Молодці. ну формалы, челки свои поснимали. Ні, ну блядь, це вообще піздець, бо я побачив, як він пригнув. Я спочатку думав, що він спригнув, а він, оказується, хотів на шорт запригнути, поняв? Я думаю, вистрілю на всякий случай. Зараз репорт мені кине по-любому. Інфа сотка, блядь. Сука, скільки тут жалоб можна получить, щоб забанили аккаунт, інтересно? Мільйон. Потому що в арені Breakout там 3 жалоби на аккаунт і все, тебе блокають перший раз на неділю, по-моєму, а другий раз уже навсегда. Походу Б, пацани. По-моему, А. Бокси. А, бокси, А. Лонг А. Throwing flashbang. Да, пачка на... Хоть кидаю флешку, Єгор, отходь, флешка, флешка, флешка. Дай бать флешку. Ну я ж предупредив, що, блядь, буду флешку кидати. Ебать, Коля, что за хуйня? Я понял. Last box був. Угу. Я пушу. Сука, він короче, ні з чим не грає, нахуй. У меня интерес пока. Давайте, пацани, в тому же духі продовжаємо. Серьёзно, Камбэк, да. давай, начинаем. Закупіть діфуза, якщо Дропнуть. Все. дозволяють. Кого дропнуть? Та що-небудь. О, спасибо. О, так лучше. We are out of here. Розібрали все, всі бомжі. нахуй. Давайте и купляем. Кому мені? Пацани, Тебе. Тёмка, сука, да, Б. Пацани Б. Тёмка двоє. Я в ахуе, блядь. Мід. Ёбаный тайминг, нахуй. Даблдор. Блядь. Ну через мид пиздуй. Заебись нам марафон дали, блядь. Ні, вони Всіх тупо поймали дебіли, на нахуй. тайминге, нахуй. Короче, пацаны, запомните раз и навсегда, если у нас дуже хорошо начинает идти катка, или мы делаем камбэк, вообще не слова нахуй за цю хуйню, що там. Ой, хорошо, блядь, пацани летить нахуй і так далі. І не перезаряджатися Я- за 5 пуль. Це такий лютий зглаз. Я ось куплю собі глазик от зглаза, блядь. Повішу на шию, блядь, і буду грати не заходить. І на комп'ютер теж куплю. Decoys out. Ну то знаєш, як маленьким діткам вішають, Мок короче, глазик, закинули на мид. щоб не зглазили. А ти був відкрий тобі екран. Мінус башка пачка. А я не Іди тільки нахуй. екран, я і підсюди прохуярю. Пацани на міду пачка. Пацани на міду пачка. Лонг є. Може наша... Пачка на міду. Не це А. Понятное дело, що пачка на міду була. Throwing fire. Добивай. Куда його? Шорт. Авапа. На лету. Сзади шорт серый. На понту. Плентит. Лонг. Сзади, давай. Лонг. Пацани, блядь. Хорошо. Давай, добивай, лаз. Флешечку, подкиди Аниме флешку, нахуй. подкиди. На плинту. Deploying flashbang. А що ти робиш? Ех Я ти. вбив би, було б Єбать. прикольно. Ну, пиздец. Лох, сука! Як Не ти нахуй, так, я не блядь? Та що ж на першому місці, блядь, один хуй ми всосали, твоє перше місце йде в одне місце, блядь. Бодя, а чого ти виходиш? Ну ладно. Поки це в капець голова болить. Ти до 11 будеш грати? Ну, да. Планую. Ну, Льоха, ти ще з нами? Ну давай. Бодя, ой, кажу Бодя, Єгор. Та у тебе він теж Да, вийшов. да, ще одну буду точно. Чуєш, цей Костя, постав міраж. А, щоб антистрес вийшов, да? Ні, ну щоб, типа, блядь, бо знаєш, просто після 2 каток даста якось приїлись трохи. Да, є Ходить на така міраж, шляпа. трошечки там розіграти. Угу. Що там, Єгор, скільки грошей накопив у Боді на аккаунті? Куди я знаю, в мене нема доступу продавати вещи, блядь. Так купляй Дентлайт другий, дай похуй. З його аккаунта, я думаю, він проти не буде. А ти, кстати, попитай у нього за цю хуйню. Може він навіть не проти буде.
Let's roll. Скільки ти бля. казав? Гривень 200 в нього є там, да? 200, сейчас гляну. Плюс 100. Кстати. Я ж тут сижу, куда ж? Пойду. Юля. Блядь. Ну, слушай, Эля. Угу. 236 гривень. Я тупо типа в локоть убив. Він стояв, стріляв за стіночкою, від нього локоть У мене вибив. тепер з міражом тільки одні воспоминання серії. Знаєш які? Такі, Вода, водяний тест. да. Не, якщо захочеш, в кінці стріма можемо попробувати. Ні, не захочеш. Ну все. This is real life. Не знаю, Єгору не понравилось. Мені Мені тільки понравилось, ото на один перед раз профить і все. Що ти кажеш, Єгор? Кажу, мені понравилось 45 градусів. Тобто, Ну, ти просто на цій карті не був? А, це Єгор. Ой. Кость. Ні. Міраж 45 градусів. Не, ну якщо хочеш в кінці стріма, я можу ти цю карту показати. та чисто давай так. у next раз. Не играть, а... Не, не играть, просто показать. Пала. Клас. Мінус мід. Ой, пацани, Спригнув з пауса. У мене пінг 150. Суча. То є добре. Зайобай. Хорош. Тетрис чекни. КД. Найс. А що той тип подрочить решив? Він почув, як я тикаю пальцем, охуєн. Йому в глаз, блядь. Я на Б. Я на Б. Ладно. Я на... Та серий, погнали сюди. Стрель будеш. Я со скаутом. Я з емочкою. Вот якраз будеш. Емочка, полімерний рожок. Стрель будеш якраз. Піт. На міду, типу, за скаутом. Так, а пачка на А. Піт, лоучпі, да. Лоучпі чіп. Короче, тут Єгор, як виходиш, сразу справа за стіночкою сидить скаут. Блять, хтось вийдіть, поможіть мені. Єгор, виходь, помагай. Окно, пацани, джангл, Бомба окно. тут, бомба на. В Бомба на. коннектор Бомба спрыгнул. на. Пацаны, коннектор А у чек. нас ще АФК плюс. Коннектор обяз. Есть тип. Я казав інфу. На нахуй, заберемку. Да, это я валяюсь. Та я б скинув. Roger that. Position. Сука, одів термуху, у мене ж яйця схотіли, піздець. Будеш Пробувати сидіти без її. термухи? Будеш сидіти без термухи, блядь, замерзнеш, сука, як я не знаю. Як це робота, хуй пойми. Горячая штучка. Флешки налетают на А5. Піт. Вірю. Що за капіт? Лоу, Блядь. яма лоу. Та я їбу. Бомба у нас. Молодец, нахуй. Да все, тут чисто. Пацаны, нехуй толпой тут торчать. Маркет. Твою мать, сити, пацаны. Тільки плюс. Бунимен, ебаш. Блядь, я ну... Понятно. Серый сити, чекай. Угу. Та чекай сіті. Тут біля коннектора. Мин КД на Иду. спавне, А куда иди, Лех? Ну, іде на цей на спр... Де? Серый. Все, сити. Леха тупо спас. Єгор, бачив, хто зайшов?
Да, я бачив, кажу, о, Настюшка зайшла. Ну не факт, що то вона. Та да, то може це і бути, як я звати, нахуй, я не пам'ятаю. Віталік. Її шпрехаль? Ну, да, іменно вона. Ну, ти хотів сказати як пом'якче, а мені то похуй. Ні, шпрехер, Ні, це я ти хотів ще сказати пом'якче Йобар, но сказав. передумав. От я правильно подумав, прямо як Єгор сказав, я так і подумав. Йобарь. А так. ти ще культурно сказав. Да, я кажу, хотів сказати йобарь. но передумав. Я на Б. Ні, ну просто Настюха наш друг, і ми не можемо, як би знаєш, тут так. Та, казати. дідом. Друг в плані. Ну, блядь. Друг, як от ми з тобою. Ні, Типа, так, ми з тобою вроді би по-другому дружимо. А як ми можемо по-другому дружити? Ні, ну ми ж то не можемо їбатися. Так, а при чому їбаться? Вона друг. В неї пацан є. Так і може бути. Там на Б. Laying down smoke. Ой, Бомба в піту. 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 Шарі. Сильно. Як я його ще успів замітити. Коннектор. Вийшов коннектор. блядь, що я стріляти почав? Рефлекси вже працюють. Угу. Throwing flashbang. Маркет. Угу, красава. Ой, я по комусь не доможив даже. Бля, написав кінту в 9 утра, будеш сьогодні гуляти, він мені відповідає 15 минут назад і каже: ні, сьогодні вже пізно, я не хочу. Не хоче гуляти? Ну, да, типа, пізно. ти не викупив, півчаса пройшло з того моменту, що на 9 часов гулять. Він каже пізно. Ні, в 9 часов це в 9 утра було. А. Єбать, він довго відповідав. Це Це бебо це знову. Б, походу. Коннектор є. Он. З Пачка. бомбою, з бомбою. Та я їбу. Маркет є. Та підарас. Да, Сірій. Ні, на пленту. Уже заходить 3, 2. 1. Нього! Сука, я щас даже гляну. Що? Комусь дроп надо? У мене 13 тисяч. Желательно. Давай всім раз, Раз. давай. 2. 20. От. Блять, я що, вишній нахуй? А що, акція на всіх не, Ну, не є? я цьому дропнув. Оранжевому. Orange, please drop. Все, Я викину, знаю, викину. там багато, Тихо. блядь. Та я вже на бесі. Що, 4? Заїбіть, ви хоч за флешки предупреждайте. Шорт є. Пізда, блядь. Я злив мою М-ку, я їб. Так я Там ж на хотів, міду що є, ніхто не пацани. прикриває. На міду там вообще же. Ай, нахуй. Deploying flashbang. Я Сильно. Throwing fire. Flashbang. Понимаем, да, там за в углу. Ай, їбать, їх двоє! Одно один. Гениально. Короче, я ебал. Я пошел рашить, прям в задницу зайти не хочу. Пацани, що делать, коли кіт в квартирі ходить і мявкає так?
Принести йому кішку, перший варіант. Другий варіант переїбашить тапком, третій варіант наорать на нього. Хавать йому Ну, я дать. думаю, Четвертий він варіант. правильно нахуй. Що зробити? Хавать дать? Да. Так хавать у нього є. Класс. Твою мать. Б. Пацани, Б. Один на Б. Пачка Б. Пачка Б. Пачка Б. Пачка Б. Пачка Б. Пачка Б. Єбать ти долбойоб. Та ззаді тіп був, я боявся, блядь. Та понятно. Кого ти боявся, блін? На нож би взяв, що ти бігаєш. Шорт. Шорт. І апарти. Апарти. Блядь, Так він забуваю на... він один же ж був, який шорт і апарт. Дайте Костя друг. проїбався в числах просто. Буває така хуйня. Там було 23 просто написано. То є 2-3 там, блядь. Забайтив, да? Ага, є така шляпа. Gear up. We're going in. Мид есть, авапа. Ёб твою мать. Чуть не сдох. Авапер ящики на Тихо, миду. тихо, тихо, тихо. Піт. Мене сквозь дим в голову. Тихо. Шорт снял и авапа. Шорт авапа. Б. А, блядь, с усіх сторон нахуй. Тихо. Та читери. Явно читери. От слова тащить. Читери. Ми 4 раунда, за них 4 поїбали, сука, як так жить? Там и в прошлой катке так и шли. Пока окончательно не проебались. Так ні, ну просто Б. Блять. Заїбав він спину, блядь. Ти знав, що я, блядь, вийду нахуй, підарас єбучий, сука. Жалоба нахуй, підарас. Сучара. У цей арабіка жалоба, да? Да, потому що як він вийшов, якби тебе знав, що я там буду. А, Тильт. Куплю Зевс і піду Еко. Куплю ФАМАС і піду на Б. Інтелектуально я теж набайду, кстати. Єбать, оранжевий, сука, дропни щось. We aren't going Orange, please drop. Нахуй тоді йди. Б мид. Бабу. Б мид. Throwing flashbang. Grenade out. Шорт. Яма йде. Flashbang out. Шорт, я. А знаєте, що ми предлагаємо? Пацани, двоє на А. Палос і Піт. Це А, походу. Пачка А. Давайте резче. Не, пачка Б. Но двоє на А. Дивіться, щоб в спину не зайшли. Красава, Льоха. Все, маркет. Це він ловить Маркет. шпі, ловить шпі. Льоха, маркет. Льоха ловить шпі, да. Маркет. Там піздець я йому натикав. Все, виходить. 3, 2. Хорош. Хочу за віком. Блять, один патрон. 2. А, два. Нахуя я чувака. авік взяв? Маркет, маркет. Німнейм. Та я бачив, що маркет. Моя нефар, блядь. Щас дам пізди йому, дивіться. От пізди даю. Ведеться запись. Красава. Я думав уже казати. Це той примір, коли не треба так робити, як Льоха. Ну ладно. Не, так, Следующий раз. так, Следующий раз скажу. як не надо делать, уже Ботя показав. Не понял. Ну, Не, ну даже він в зарані ТикТоке есть.
Льоха, не хочеш дропнути ава по мені? Домашній фамас. щас голуб. Можу М-ку дропнути тобі. Блядь, а що ти мені треба? На М. Пожалуйста, киньте репорт на Та це цьому дебілу. Нашого дауна. А. Там мід Ти є. зробив. Блядь. Твою мать. Препятствие нормальное. Блядь, що Мені за авапа нахуй? хлопнула Хули раз. ми на міраже повні сліви, да? А така ж сама хуйня. Первая катка прям разъебывал, ты что нахуй? Це я арабіка, Ти- блядь. Льоха там заново Согласен. б'є. Так, не обращайте внимания. Флешку кинь. Так куда там? Так, на флешку ніхто не Ебашь его. Laying down smoke. Повыше сюда. Ебать. Это как Да, ебать? ему, ему, наверное, или жалоб накидали, или, блядь, я не знаю, или кикнули. Так щоб Так ти я да. викупав, просто в раунді, поняв, я кинув дим. Там тип зажав в нього, по мені ні разу не попав, типу, по мені інфи взагалі не було. Я починаю прибігати. По мені цей раунд інфи мене- не було, він вийшов з калаша, мені в голову дав, хоча я за вапи його чекав. Понимаєш? Судя по всему, что я его откинула, походу он все-таки был читак. Походу. Нормально тепер хоч будемо грати. Можна підписка на телефон. Миды. Ой, яма, авапа. Леха. Зараз. Двое. Даю пизди. Еще. Красава. Не, я ебу, блин, Леха. Ты монстр, нахуй. Да не страшно с тобой играть. То чувство, коли купив новий комп. Ні, я скажу, FPS дуже сильно рішає. А де Авік, блядь? Леха, ты Дайте кто? мені. Я? Да. Блядь, а Этот, ти андер. Андер, блядь, ні? Такие метку А я поставил, їбу, хто алё. це кинув нахуй? Та флешку? це Єгор, сука, Не, не мог экстаз, сказати, що экстаз Андер... флешку скинул. Він мій, дайте, ну скопом я уїбу його, дивіться просто. Тютю. Ладно. Ну, опа. Єгор, нахуя тобі, блядь, вообще мікрофон? Я винуватий, що ти сліпий, я кинув метку, я не бачу откуда. Та що кинув метку, скажи, блядь, що тут десь тип був, Що ти блядь. на Я нього виходжу наїхав? Так я виходжу Серый, на похуях, і мене з Андера, блядь, тіпуля прям в голову вбиває. обращай внимание на метки. Метки и я ставлю тоже. Та я їбу, хто куди метку кинув. Є така хуйня, що ти біжиш случайно так нажав. Ну, значит, если ты сдох, хуль ты его обвиняешь. Потому що інфу давати надо, блядь. Сука, я просрав вапу. Він тим, що метку поставив, інфу дав. Це last round, що? Ми куди на А чи на Б? Я на. Ні, та ми ж помінялися. Ну да. Тут чисто. На чисто. Шорт. Що бат? У тебе бомбація тікає. Я знаю. Шорт. Нас обійшли. Те спавен. На біду з те спавен. Живо. Твою мать. А їбать, у них типи лівають. Мені це аж Мід, нравиться. ящики, Леха. Та я понял. Він на пол хп. Може бути за углом справа, або за ящиками. Та тихо. Блять. Мінус 25, да. Це той самий читак повернувся. Коротше, Єгор, Настя написав, знаєш що? А. Написав привіт, кажу, що ти в КС-ку гратимеш? Не відповідаю, пишу. Алло, кажу, як там, кажу, казав малий, щавель, кажу, ти де? Вона та не забопила ще. Ні. Это, А, пацаны. ти ж її вже так Next перестав. катки я в напы. Скажу сразу. Хорошо. А ты думаешь, Да. хуя ли я застопленный? Шо? Угу.
Мід. Бо це не прах самим, блядь, заїбав. Два тела такі, ку-ку, нахуй. Сіті. Ого. Піхай. Ну. Вау. Тайм. Він всосе щас. Не без. Ого. У мене одного він продовжив чув. Не, Сері, в тебе ти лагаєш. Заїбав нахуй. Работяра, ну. Я походу буду прошивати. Джангл, джангл, Сразу попустився. джангл, походу. Maybe джангл. Мені кажеться, Сіті обійде. Є сіті. Good job. Хорош. А, Походу в ебать. натурі пацан під екстазом, блядь. Екстазі Тож в'їбав. він не відходив якраз на два раунда. Думаю, щас під губу кину. Нюс який-то, блядь, і буду їбашить. Угу. Сейчас рванет. Не рванет. Хто мені бомбу зробив? Єгор, знаєш, як підпишись? Ем, Сила в куні. Коли будуть задавати вопрос, в чому сила, брат. я скажу Там іще один був. Шорт є і вікно. Вікно. Блядь. О, блядь. Хорош. Туда його. Та хуль він мене ножом пиздячив. What the fuck, мазафака. блядь. Моя мама свинота. Ай, блядь, пиздит. Я виключу нахуй. Ща Кажу, по-любому що з ти ножиком хуй ззаді мене пиздує. Оп, Все, що я можу сказати, це ще твою його маму винесе. їбав. Ти да вийобувався. Ні, я лучше не буду. Тилий малолетка, блядь. Що сказав? Блядь, ты когда, ты Блядь. когда начинаешь базарить, с рта воняет, долбоёб. Делаем вот так вот. Бля, ще толпой Пацани, зачмирить делаємо його так. нахуй. А, не можем голосовать. Що іменно, імеєш в виду вигнати? А, Да, ну ми що не, ти, ми не можемо його. Остальные еще что-то, блядь. Я не понимаю на свинячем. Шо? Єбашка ота, А, понятно. на своем суском Вдвоем. языке, да? Шо? Да, шо? Петушиный русский язык, блядь, да? Не. Петушину у тебя батя. не, блядь. Забей хер на цього лоха, блядь. О, де його замутить. Що, блядь? Прийняти катку. Направить його. Тихо, есть тут хтось. Сука, не добив, там двоє, лучше не лізь туди. Там один на машині, другий в шахту. Ты спален. А, ще й ззаді обошли. Серий каже. Кар. Єба, мощно. Та хулі, давай, А поджарився. чё мы его не можем кикнуть, кстати? Потому що він один, а нас четверо. Що? Він один, а нас четверо, і що? Це не дає права його кікнути. Ну, я жалобу йому кинув. Загалі йому піздєш. Хто мені дропає, вибирайте.
А що ти дропнуть? На. Не, не надо, не надо. Не, забирай, забирай, я про бомбу кажу, що хто мені дропає. А цьому школоті, походу, в рота дропають. Ну да. Тут чийсь дім на ямі. Вапір, блядь. Твою мать. А ні, просто твоєму там в рот давали, короче, по кругу, поняв. Як шлюх їбаний. Скріншот. бля. Заїбав мене цей тип, ну як так грати? Пизда. На нахуй. Ой, блядь. Уебал. Да замыть ты цей мусор уже Ти давно. показуєш просто, як ти здох, блядь. Блядь, серый, будь умнее, нахуй, не опускайся до его уровня. А ні, чо, я з ним хочу побазарити. О Я хочу чем, блядь, подивитися, який в нього говно, інтелект. блядь, это обсуждать? Блядь, не базарь, сорта воняє у тебе, піздець. А ты не нюхай. Ти, бля. Да выебывайся. Єблан, блядь. Минус, там Ебать, ти АВП долбойоб, ти стоял. поняв? Леха, Стоїть там тупо в АВП. одному місці, блядь. Та, я забрав вже. Спасибо. Это... Там двое. Один кон, один сити стейрс. Хочу, Леха? Та, чую, я стейрс дивлюсь. Есть. Іде. Та бомба. Следую. Та запла... Блядь. Ладно, закончу. I'm planting the bomb. Може паласи будуть. Та Maybe. ні, ну, где на цей був. А, ні. Ніц. Засейвить потом авик на цьому. На сайті. Там авик на сайті Костя засейв. А, Той пидор. я забрав його. Так, що, на Б сходить чи на А сходить? блядь? В туалет сходить. Та ні, не хочу. И тому типу, блядь, в рота. Ага. А то він своє говно розплескав, а подобрать забув. Та-да. Твою мать, вали його нахуй. Блядь, я куди. Тікай. Ай, Лёха! ёбан! Я живой, я живой. Це спава на Сзади. полі. Да-да-да. Та Этот парень был. Тихо. А тобі пизда вже. Все, нормально. Ніхуя. Башні, сука, новогодня ёлка, блядь. Ага, кстати. Ті двоє походу в паті. Походу. Які? Арабіка і якийсь типок. І 23-й вони в паті. Арабіка, потанцюємо в крабіка. А може, 10-10, ей, бо ми виграємо сьогодні. я вже не вірю. Короче, не вилажуй цей стрім в YouTube. Да-да-да. Знакома фраза. То флешку накинув, блядь, без предупреждения. Сука. Короче, Кунимен, Сити Стейрс. І яма. А що ж ти гранату взяв? Та сука, я не знаю, як він двигається так. Охуєвши. Я думав, він далі побіжить. Льоха, вся надежда на тебе. Я знаю, ти мастер Йода наш. Пацани, кстати, киньте всі Та толпою, тихо, блядь, тихо. до Арабіка. Та я вже Тихо, кидав блядь, награду. дайте я зіграю. Окно. Ні, кон. Блядь. Все боюсь. Ззаді. Біжить.
Єбать він дебіл. Просто дебіл, блядь. Так бігти нахуй, як. Все, тихо, хай Льоха тащи. Я знаю наш мастер. Тільки ти не успієш, походу. Ну, Да. так, блядь, бомба. Пачка на ямі. Може і успієш, якщо ти впритик. А не може пачку крити. Та тихо. Десь на пленту то погоді. Ага. Блядь. Я просто почув, що він десь, блядь, з тої сторони слева, я ж плюс-мінус орієнтировочно сказав, що десь на пленту. Що, може цього додіка в голову в'їбать? Нахуя ти бан хочеш? Давно не получав. Тоді не Или старай на хуйню. То вже на ласт катки хіба що. Заебись. Яма походу, да? Да, возле кита бігав. Одя на цьому, на міду тут топає. Хорош. Я в Ззаді, яму ззаді, заходжу. ззаді, Єгор. Давай. Давай пачку панчу. Крий. Леха, крий. Угу. Та, дивлюсь, да. Яму крий. Я на сіті. Сейчас Понятно. хаешку походу кину. Да, коннектор. Блядь. Красава. Все. Що за звір машина, я не пойму. Хто? Ну хто? Не Хто на знаю. скатку тащить? Леха. Бля, я чисто все время с пестиком был. Чё, мне понравилось. Опять Єбать, на нахуй. у них там срака горить, походу. Ну, блядь, буде позор, если мы не выиграем. Так що давайте. Збиратися. Чить охуєнний смок. І флешка. Леха, я сзади тебе, если що. 20 окно. Шорт. давай. Окно, Леха, окно. Я Ого. знаю. Зараз даю пизди йому. А, я вже дали. Флешка, шорт. Забегаю. Флешка, сити. Ой, Блядь. чушка. Іду Я плентить. злякав. Крийте. Яму надо ще покрити. Или паус. Он сейвч. А, один чел остався. Він на Мій. ямі. Блядь, знаєш, що мені робити? Мало, тиц. Комусь надо дроп. Та не, спасибо. А я вапу. Кроме дропа із пачки мені Ні. більш нічого не надо. Каже, ні. Ні, ну я можу тобі. А, Ні, ну можу ласт дропнути. раунд, в Я принципі. можу дропнути, ну. Благодарочка. О, Флешка це мід. такий самий скін, як і на калаше. Угу. Топовий скін. Стріляйте. Шорт, походу. Блять, єбать, хто так плотно кинув. Це не моя явно, можеш даже чекнути цьому. Та їбать, хто толкає? Я толкаюсь. Я жирний. Раз не дали пролізти, блядь. Я вообще рассосалась нахуй. Ага, сзади на Я миду. йому в'їбав. Одну тику відбав він. Коцан. Андер. Чекніть. Ви з пістолета.
Згорів живьем, нахуй. Хто в нас синій? Хто в нас синій? Или голубой. Голубой. Сережа А я голубой. їбу. Він там лоу HP пиздец. А ви шо, ну? Та пістолетом уїбіть же його. Бля, спасибо, Блин, пацаны, слушай. наконец-то мы выиграли, нахуй, за весь день, нахуй. 96. Єбать, Бодя каже. Я щас этот. Піду бабабу Ай, ти що, підарас. Хто в напи? О, уровень! Уровень! Був Пішли, вопрос. пішов. Я б вам последню скатав, та й все, дивіться. Ладно, Леха, спасибо за игру. С тобой, конечно, игра такая Сварку редко, повесили? нахуй. Ви вам більше не підете? Давайте, ластовий, я піду і Закрито? ви нахуй підете. Юля. О, ніхуя, мені вместо кейса цю Та вроде- капсулу з наклейкою предлагають. Алло. Да, Каже, да. давайте ластовий мем, і я піду вже, а ви в напад. Я в ММ ряд. Та ластовий, Та- вважаємо і все. А Ну ви тоді в без мене. напад. Коротше, мені дали скін на М-ку, колекція Нюк 2018. Хтось Мей... піде в мем чи ні? Та пішли, Кость, що нам? Я не. Я в напи. Що тоді? Єгор, ти в напи? Да. Погнали. А ми з Льохою тоді підемо. Ну давай. А Ти ж только- можем... Слышишь, мы сейчас если заиграем, то мы играем на калашах. Ты имеешь в виду ствол на калашах? Или имеешь в виду звонку? Не. Звонка. Звання. Ну, а я сілер. Вічний. А я замітив. Тяжко буде. Сірий, що ти джойнишся? Я інвайт прийму. Ща. У мене сейчас я успію. Чуєш, пішли в этот тоді. Тут є в Дискорді лобі. В лобі Ну під- давай. пацикам не мішать. Куда ще мішать, блін? Я і так на колонках. Ой, не громко. Let's roll. Ну що, готов роз'єбувати? Вообще не готов. Блядь, тут уже 2 на 2, нахуй. Панелі пропав. У мене, блін. Ну я буквально ж 50 часов отиграв за все время. Ух ти шо, блядь. Типи, які мощні. Я охуєть успів. Let's give it to the boys. Це я последню всі що граю. Окей. Так. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Я в ямі. Grenade. В бібліотеці. У мене двоє. Хелпани. Іду. Їбать мені дорогу Та пісець. Що завалили. одного. Должні тащити. Вони не дуже то й сильні, типу, надо просто розуміти. Той, що 2 кіла зробив такі, як ти, а той, що 0. І... Я. Fire. Лоу. Справа. Лоу. Супер. We're really laying into them.
Flashbang. Походу справа обоє. І один на міду. Порти, блядь. Пизда, я даже не успел. Та ні, ну типи жорсткі, ладно. Я не знаю просто як це Move it, буде. move it. У мене. Заебись. Там двоє. Левее. Шорт слева. Він тебе знає, де ти. Завали тебе. Над воздух ХП було плачевно. Я б ХП в кредит би взяв. Я виплачував чим би. Let's make this right. Опять у мене двоє. А не один. There you go. Заїбато. А, я думав, ти здох. Ні, я вбив його. Він просто на мене з гранатою в руках вийшов. Move it, son. Incendiary. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Smoke. Laying down smoke. Апарти, походу. Возможно. Я не ожидав таких. Я теж не ожидав, що він тут буде. Ща калаш, на. Ніфіга себе, ти з Хавіком? Я в этот, в библиотеку. А, Let's move out. я сейчас, це ж, это, молік прокину. Мінус. Я тікаю. Є! Там внизу в ямі отій. Спасибо за інфу. Now we're getting stuck. Він просто мені спригнув і сразу голову поставив, я аж злякався. Була. Мені такі не потрібні приколи. Come on, chop, chop. Incendiary out. Тоже фаер накинули сюди. Походу шорт. Сука, сняв мене. Да. Ну за терористов посложнее буде. Давай чирапс. Time now, my brothers. Или рашить вдвоем. Мясом, блядь. Но явно не через лево, надо ближе к яме постоянно. Я взагалі на цій карті не пам'ятаю, коли последній раз грав. Я собі калаши на вертіго гавкав. Це було... Де ти є? Это печально. Тупо совпадение. Так. Що то вони этот. Не, на пістолетку за ВК проіграти це тяжело. Слева.
Яма. Сняв. Пленчу. О, Сука, сняв. Тікай, тікай. Тікай дальше, дальше, дальше. Ще. Все, стой, він на пункту. На пункту. Сзади. Дразни. Вали. Хорош. Да, прям, некрасиво. прям четко сработало. Я думав, ти Галіву скинуть. Слева. Я вообще автоматом просто не граю, маю пістолет только. Сильно. Закрысил слева. Пачук. Вони мене розстроюють. Минус. Ты долбоёб. Бібліотека. Не пикай. Совсем бы нахуй. Чи назус? Так. Еще кажется, Терра хуёво играется. Та мені не знаю, я на цій карті вообще затягну. Не можу. Лоу. Слева. Оба походу. Еще один. Красава. Вообще разъебал двоих, а такая аж хуёво. Та ну це вони просто розслабились. Ти щось Де? купить в мене 8? Ага, понял. Было. Справа. И слева есть один. Ай, чё был? По морде получил достаточно. Сука, не пробив. Ай, бля, тяжело. Шо нахуй? Ти бачив, я його в'їбав шкру на стінку? Я так поняв, ти його теж не пробив. Блядь, джигернаут їбучий. Тобі можеш купити щось? Діло хіба що. На ти калаш. Та ні, калаш ні. Не треба, я з калашом прийом. Пошумай там трохи. Щас. Шумів. Геніально. Блядь, хуйово шумив щось ми. На нас або нічия, либо ми тащим. Короче, беру петуха. Тоже варіант. І я теж петуха беру. На ящике сидів, сука. На пленту. Библиотека. Отцедишь свою смерть. Ластран, давай, Иваш. Та я не вивезу. Охуеть. Він на пленту. Бежи, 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 бежи. Пленти. За ящиком. Пизда. Ну что, вся в закатку. Все взаємно, давай, удачі. Давай.
Ну що, любі друзі, дякую вам за перегляд даного стріма. Якщо ви дивилися цей стрім на Ютубі, то натисніть підписочку та дзвіночок. А якщо ви дивилися на Твічі, то натисніть сердечко. До наступних стрімів, а щоб їх не пропускати, отримуєте повідомлення після підписання. Пока.